А у нас сонце з'являється раніше за всіх, адже у цій студії завжди помаранчевий настрій. Це ранок по-київськи. Вже прокинулись і бадьорі Анастасія Медведчук. І Денис Зевсон. Разом ми готові забезпечити вашому дню гарний старт, аби початок сьогоднішньої середи, як і весь день далі, були вдалими. Наша креативна команда пропонує вам вставати разом з нами з тієї ноги. А ще з нами буде цікаво, навіть не уявляєте як. Адже нашим гостем стане людина, яка допомогла першому космонавту вийти у Всесвіт та запустила перший планетоход на Місяць. Заслужений випробувальник Байконура Олександр Болтенко розкаже нам, чи існує насправді НЛО. А ось Тетяна Абрамова, дизайнер, теж розкриє свої секрети. Що буде у моді у цьому сезоні весна-літо? Найоперативніша інформація про стиль. Дівчата, ви раніше, аніж моделі на подіумі, дізнаєтеся, що буде в тренді, тож не пропустіть. Людина-оркестр Фемі Мустафаєв, народний артист України із Криму, продемонструє, як сильно він любить музику, бо співає все від опери до народних пісень і естради. Бажаєте почути, залишайтеся зустрічати новий день разом з нами. А зараз слово Юлії Боднай. Найголовніші за добу події до вашої уваги від СТН. Просто за мить. Вітаю про все актуальне за минулу добу та з якими новинами сьогодні прокидається Україна, ви дізнаєтеся першими. Обстріли в зоні АТО не вщухають, але їхня інтенсивність поступово йде на спад. Про це заявляють у штабі АТО. Вчора бойовики 20 разів обстріляли позиції українських військ і мирні населені пункти. Свої дії незаконні збройні формування вже тривалий час зосереджують на Донецькому напрямку. По селищу Піски вони тричі вели вогонь із автоматичних гранатометів та мінометів, зазначили в штабі АТО. Близько 17-ї години ворог бив з озброєння БМП і танку по Авдіївці. На Маріупольському напрямку в епіцентрі протистояння залишається населений пункт Широкіне. Противник 6 разів вів вогонь по селищу і стрілецької зброї, і протитанкових засобів. Також позиції АТО з 14.10 до 14.30 були обстріляні із 120-мм міномета. На Луганському напрямку диверсійно-розвідувальна група противника перетнула лінію розмежування та невдало намагалась закріпитися поблизу наших позицій. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ відзначають, що у районі Донецького аеропорту та на сході від Маріуполя тривають бойові дії. Про це йдеться у щоденному звіті місії. Так, завчора спостерігачі зафіксували 16 вхідних мінометних пострілів. За оцінкою спостерігачів, постріли також здійснювалися з важких мінометів, танків, артилерії, стрілецької зброї та легких озброєнь. У звіті наголошується, що спостерігачі моніторингової місії зафіксували обстріли в районі Широкиного та Лебединського. Однак встановити місце, звідки вівся обстріл та тип зброї, який використовувався, поки не вдалося. США мають намір почати тренувати військових Нацгвардії України уже у квітні. Про це повідомив командувач сухопутними військами США у Європі Бен Ходжес. Він заявив, що згідно з нинішніми намірами влади США, така підготовка повинна початися уже за кілька тижнів. Але остаточного наказу про початок розгортання цієї програми поки що немає. Нагадаю, плани з навчання військових Національної гвардії України були тимчасово заморожені в очікуванні реалізації перемир'я між урядовими військами і сепаратистами, яких підтримує Росія. Президент США Барак Обама виступив за необхідність збереження санкцій проти Росії. Про це він сказав на зустрічі з прем'єром Ірландії Ендою Кенні, повідомляє Bloomberg. Як відомо, раніше голова Європейської ради Дональд Туск заявив, що потрібно щонайменше зберегти діючі санкції до кінця року. Якщо Україна отримає контроль над власними кордонами, тільки тоді можна говорити про їх скасування. Парламент проголосував за президентські зміни до закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. За документом, демократичні вибори на Донбасі мають бути проведені після виведення усіх незаконних збройних формувань, їхньої військової техніки, а також бойовиків та найманців з території України, аби вони не втручалися у виборчий процес. Також Верховна Рада ухвалила постанову щодо визнання окремих районів, міст, селищ і сіл Донецької та Луганської областей тимчасово окупованими територіями. Фактично йдеться про те, що ми не розширюємо повноваження на окупованих територіях, а ми цією поправкою фактично блокуємо попередній закон,
і ставимо як умову його виконання проведення виборів під повним контролем української влади. Президент України Петро Порошенко та президент Румунії Клаус Йоханіс домовилися про створення спільних пунктів пропуску на українсько-румунському кордоні. Про це повідомив глава української держави під час спільної з президентом Румунії прес-конференції в Києві. За словами Порошенка, є досить довга ділянка українсько-румунського кордону і функціонування спільних пунктів пропуску спростить перетин кордону, а також буде сприяти боротьбі з корупцією. Президент Румунії наголосив, що його країна підтримує збереження санкцій проти Росії до повного виконання мінських домовленостей. На переконання гостя, Україна знайшла у членах ЄС рішучих партнерів, відданих принципам міжнародного права, які були порушені з незаконною анексією Кримського півострова. Петро Порошенко своєю чергою заявив про перехід до нового етапу в українсько-румунських відносинах. Ми домовилися поновити діяльність спільної президентської комісії і провести її наступне засідання під час мого наступного візиту до Бухаресту. Ми визначили перспективні напрямки співпраці в торговельно-економічних, в енергетичних, екологічних, транспортних, інфраструктурних та інших цілях, які будуть мати абсолютно конкретний практичний результат. Мер Києва Віталій Кличко проінспектував роботу кіосків з продажу соціального хліба. Міський голова вирішив переконатись, чи достатньо в таких магазинах хлібобулочних виробів і чи дотримується «Київхліб» фіксованої ціни на соціальні сорти. Нагадаю, у листопаді минулого року підприємство стало переможцем інвест-конкурсу зі створення кіосків з продажу соцпродукції і зобов'язалось 3 роки тримати ціни на хліб. Зокрема, український на ядках має коштувати 5,25, пшеничний – 4 гривні 5 копійок, батон – 4,15. Результатами перевірки мер задоволений. Він зазначив, такі сучасні кіоски до того ж не псують зовнішній вигляд міста. А до кінця року, наголосив Віталій Кличко, їх у Києві має бути 200. Я зустрічався з керівництвом ПАТ «Київхліб» і поставив жорсткі умови. Хліб не повинен підвищуватись, тому що з початку року хліб підвищився в ціні тричі. І ПАТ «Київхліб» повинен дотримуватись умов конкурсу, які одна з умов конкурсу – не підвищення хлібу. Більше того, одна з ключових складових – відкриття пунктів соціального продажу хліба. Зараз їх відкрито 7, до кінця 10 в стадії підключення. До кінця березня, через 2 тижні, їх повинно бути 50. Такими були новини у мене. А от що для вас підготували Денис та Настя, ви дізнаєтеся уже за мить. Так, будемо розповідати, що ми підготували, але тобі поки що кажемо до побачення. Юлія, відпускаємо тебе, аби вже рівно менше навіть, ніж за годину, з'явилися нова порція новин від СТН. Ми, звичайно, продовжимо з Настею новинний марафон, який започаткували СТН. Усі будинки столиці мають бути забезпечені лічильниками тепла до початку нового опалювального сезону. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко на засіданні експертної групи з питань енергозбереження. Він наголосив, що більшу частину витрат встановлення лічильників мають взяти на себе монополісти, що надають комунальні послуги. Мер Києва зазначив, що мешканці будинків з лічильниками економлять близько 30% енергії та, відповідно, коштів за її сплату. Віталій Кличко звернувся до представників «Київенерго» з проханням забезпечити встановлення лічильників тепла у всіх будинках Києва до кінця року. І до продовження новин столичних. У січні-лютому до бюджету міста перерахували майже 4 мільйони гривень паркувального збору. Про це повідомив директор «Київтранспарксервісу» Володимир Першин. Погасили заборгованість перед столичною казною в 1 мільйон гривень. Цього вдалося досягти завдяки систематичній боротьбі зі зловживаннями серед паркувальників. Так водії почали вимагати від паркувальників чеки та талони. Вони є гарантією сплати коштів до бюджету міста, а не на наповнення чиїхось кишень, наголосив Володимир Першин. Ще маємо дуже актуальну новину для кияна. Розкопки стародавньої вулиці на Поштовій площі продовжать. Таке рішення ухвалила спеціальна робоча група, що опікується археологічними дослідженнями на Поштовій площі. Про це повідомила заступник голови КМДА Ганна Старостенко. Вестимуть розкопки новим методом, що передбачає встановлення несучих конструкцій та плит перекриття. Така технологія дозволить зберегти унікальні знахідки на Поштовій площі і уникнути небезпеки суву під час робіт. Водночас розкопки жодним чином не завадять завершенню першої черги реконструкції розв'язки на Поштовій, запевнила Ганна Старостенко.
І просто зараз можемо побачити, що Хрещатик, головна вулиця столиці, вільна. А ось що коїться на інших київських автошляхах, вже традиційно нам розповість Денис. Так, дійсно, будемо про це зараз розмовляти. Хочу сказати, що на даний момент жодних таких небезпечних заторів у столиці немає. Яндекс.Карти показують 0 балів. Тобто ви, якщо зараз будете виїжджати у своїх справах або на роботу, маєте використовувати всі свої без обмежень швидкості проїхати. Ну, звичайно, за правилами дорожнього руху я маю на увазі. Але все ж таки, об'їжджайте такі вулиці. Відрадний проспект, вулиця Лебедєва-Кумача, до вулиці Героїв Севастополя і до вулиці Вадима Гетьмана. Там є невеличкий затор. Також Костянтинівська вулиця від Оленівської вулиці до станції метро Контрактова площа. Також там затор, тому краще об'їхати цю вулицю. Об'їжджайте міст метро від станції метро Гідропарк до набережного шосе. Вулиця Ревуцького від проспекту Миколи Бажана до Тростянецької вулиці. Також невеличкий затор, то краще його об'їхати. Інші переправи столиці, ми вже згадували, міст метро, працюють в даний момент достатньо гарно. Пропускають ваші автівки як у бік центру, так і, звичайно, на лівий берег. І є дуже приємна новина, що на даний момент, Настю, у столиці не сталося жодного ДТП. Тож, прислухайтеся до порад ранку по-київськи, а і водії, і, звичайно, не нехтують правилами дорожнього руху. Ми сподіваємося, що так буде і протягом цілого дня. В столиці не буде жодної дорожньо-транспортної пригоди. Отже, слухайте Дениса і його інформацію про пробки вже за півгодини. Денис, скажи мені, ти ніколи не помічав за собою дивну поведінку, ну, приміром, під час дощу? Ні, а що я повинен робити під час дощу? Наприклад, бігати бо сякати маєш на увазі, чи що? Чи співати? Ні, це я так перевіряю тебе на метеопатію. Ага, що це взагалі таке? Це якісь стосунки з погодою окремі? Ось слухай, люди, котрі схильні до метеопатії, наприклад, у сильну зливу можуть робити непритаманні для себе вчинки. І я не думаю, що тут мають на увазі бігати босоніж. Зокрема, ось про Наполеона можу тобі розказати, що найбільші поразки він пережив саме під час поганої погоди, коли втрачав свою енергійність. Особливо це проявилося, вгадай, коли? Мабуть, коли хотів Москву взяти? 15 червня в околицях Ватерлоо. На мене погода таким чином не діє, сподіваюся, і на наших глядачів також. А ось таки, чи варто захопити з собою парасольку, виходячи з дому сьогодні? Дізнаємось просто зараз. У західних областях на більшості територій сонячно, переважно без опадів. Втім, місцями можливий дощ з мокрим снігом. Денна температура становитиме від 4 до 10 градусів тепла в межах регіону. Вночі слід очікувати від 2 градусів морозу до 1 з позначкою плюс. На півночі країни погода буде безхмарною. На більшості територій опадів не очікується. День повітря прогріється до 7 градусів тепла. Вночі від 1 до 3 градусів морозу. На сході небо буде ясним, переважно без опадів. До 8 градусів вище нуля слід очікувати в день. Від 1 до 3 морозу – вночі. У південних областях дощ чергуватиметься з мокрим снігом. В день повітря прогріється до 7 градусів тепла. Вночі – від 0 до 2 плюсових градусів. У небі над столицею не буде жодної хмаринки, опадів відповідно не очікується. Денна температура становитиме 6-8 градусів тепла. Нічна – від 1 морозу до 1 градусу з позначкою плюс. Нагадую, що ви дивитеся «Ранок по-київськи» на каналі Європейської столиці. Денис, ти вже не раз розповідав мені про те, що зовсім не вмієш готувати. Чесно скажу, навіть яєчню чи омлет не вмієш. Та вже навчився, знаєш, Настя, але перед цим я дуже багато зіпсував багато петелень, чесно. І мама мене дуже забороняла навіть заходити на кухню. Тобто омлет вмієш готувати? Ну так, вже навчився, знаю дуже цікаву історію про те, його появи. Знаєш, що, ось послухай, у 19 столітті імператор Йосиф перший зголоднів під час чергового полювання. Але поблизу не виявилося нічого, крім хати бідняка. Звісно, прості смертні не очікували побачити у себе вдома такого почесного гостя. Тож господарі на швидку руч приготували страву з усього, що знайшлося. З яєць, цукру, борошна, молока і родзинок. Ну, я знаю, що було далі. Франц Йосиф залишився задоволений, і не просто задоволений, він попросив своїх придворних кухарів удосконалити рецепт. Вони так його вдосконалили, що незабаром цю страву готувала уже
вся країна. Своєю популярністю омлет не втрачає і досі, ба більше існують сотні рецептів його приготування. Одним із них просто зараз поділиться з нами Ксенія Безлюдна. І так, зараз ми будемо з вами готувати його величество, король всіх завтраків. Це омлет. А приготовимо його з куриною грудинкою, філе, з шампіньонами і немножко добавимо сира. Для початку наріжемо курицю. Нарізану курку потрібно посолити, додати запашного меленого чорного перцю, посипати розмарином і за бажанням додати суміш ароматних трав. Потім залишити її на пару хвилин в цьому маринаді і можна викладати на пательню. Поки обсмажується філе, можна приготувати і власне омлет. Для цього, окрім яєць, знов-таки знадобляться сілі спеції. Додавайте їх за смаком та уподобаннями. І самий такий секретний інгредієнт – пол стакана теплого молока. Не горячого, а именно теплого. При взбивании всей этой нашей массы оно дает нам такую пышность, ту самую пышность омлету. Добавляем. Ну а далі все і так відомо. Збиваємо, виливаємо на сковороду. Коли омлет злегка обсмажиться, варто покласти зверху нарізані тонкі шматочки сиру. Наш омлет з курицею і грибами готов. Ми чуємо цей приємний запах грибів і плавленого сира. І я думаю, ви знаєте, що я хочу вам пожелати. Да, іменно так. Смачного ранку вам по-київськи. Дякую за те, що побажали смачного ранку по-київськи. Сподіваюся, що ви запам'ятали цей гарний рецепт. Ну, ми будемо рухатися далі. Пам'ятаєш, Настя, а після роботи якось у понеділок, зовсім нещодавно цей понеділок, ми з тобою трошки прогулялися і насолодилися сонечком. Денис, я пам'ятаю. Але тобі сподобалось? Ну, мені сподобалось, навіщо всім про це розповідати. Ну, я тобі зараз розкажу, навіщо. Впевнений, що вже більшість киян робить так само. Як тільки є вільна хвилина, ніжиться під промінчиками помаранчевої і вже теплої кулі. А ще приємніше відпочити біля води. Знаєш, Настю, у Києві знаходиться, ну, межа Києва більше, ніж 30 озер. Важко, мабуть, обрати найкраще. Але таку водойму найкращу знайшов наш журналіст Богдан Ковальчук. Я не сумнівалася. Чим це озеро краще за інших, розпитаємо в нього просто зараз. Богдане. Вітаю, студія. На дворі весна, потепління. Скоро, зовсім скоро, буде вже відкрито купальний сезон. Тож ми з колегами вирішили розповісти вам про всі найкращі точки для купання у місті Києві, де ви можете скупатися у чистій та хорошій воді. Наразі я перебуваю в Дарницькому районі міста, і позаду мене розкинулося озеро Сонячне. Воно вважається одним з найбільш чистих столичних озер. Утворилося воно наприкінці 80-х років минулого століття, коли створювався сам Харківський масив, на території якого воно, власне, є. Тут улітку завжди дуже багато людей, дуже багато відвідувачів, всі купаються, грають у пляжний футбол, у волейбол. Тут є низка роздягалень, є облаштовані смітники, тобто озеро чисте, воно регулярно прибирається. Так само поруч є два заклади громадського харчування, де люди можуть зайти перекусити, коли зголодніють. Власне кажучи, це озеро користується неабиякою популярністю серед мешканців не тільки Дарницького району, але й інших районів, де хто спеціально приїжджає до цього озера, аби тут покупатися. Неподалік є також парк Партизанської слави, але там озера трішки менш чисті, тож люди, які навіть живуть там далі, вони все рівно 2 кілометри приходять сюди і купаються тут. Тож киянам я раджу озеро Сонячне у Дарницькому районі міста як одне з хороших місць для купання влітку. Можете сюди сміливо приходити і будете знати, що вода тут чиста і пляж завжди прибраний. Студія, передаю вам слово. Дякую, Богдане. Поставив такий знак якості Богдана на Сонячному озері. Дякую про таке дуже важливе розслідування, за таке напередодні теплої пори. Настя, в сучасному світі наскільки ти часто купляєш газети і ось так просто сидиш, так вранку, зранку, можливо, або ввечері читаєш? Ну, скажу тобі так, що раніше я купувала газети, журнали, нині ж всю необхідну інформацію з легкістю знаходимо у всесвітній мережі, це і швидше, і дешевше, власне. А як же папір на дотик?
У мене навіть електронна книга є, тому папірний дотик – це не до мене. Гадаю, так робить більшість наших телеглядачів, тож спеціально для них наступна рубрика «Огляд преси», яка дозволяє не витрачати багато часу на пошуки цікавих статей, адже про це вже потурбувалися команда «Ранку по-київськи». Отже, у річницю анексії Криму Росією «Irish Times» пише про нелегку долю кримсько-татарського народу. Видання вважає, що на відміну від більшості населення Криму, татари підтримали минулорічні протести в Україні та висловили невдоволення приєднанням півострова до Росії. За часів незалежної України життя татар також не було легким, адже країна потерпала від бідності та корупції, пише газета. Але для народу, який був вигнаний з Криму спочатку Катериною Великою, а згодом і Сталіним, повернення на батьківщину мало неабияке значення. Проте, скільки кримських татар залишили півострів, побоюючись переслідувань з боку нової влади, підрахували журналісти видання «Irish Times». Журналісти Washington Times досліджують зближення Росії та Ірану. Видання зазначає, що 20 січня країни підписали угоду про військову співпрацю після того, як російський міністр оборони відвідав Іран. Перший раз за 15 років. За інформацією Washington Times, країни домовилися обмінюватися розвідданими розвідкою та спільно використовувати об'єкти на сирійсько-ліванському кордоні. Обидві держави підтримують сирійського президента, а на додачу між ними існують двосторонні домовленості про співпрацю в ядерній сфері, енергетиці та озброєні. Які іще погляди об'єднують Росію та Іран, аналізували оглядачі Washington Times. А ось Daily Mail розповідає про п'ятірку найнебезпечніших країн для туристок. Відтак, авторка статті наголошує на тому, що подорож наодинці має чимало переваг, утім водночас далеко не всі популярні країни безпечні для такого виду туризму. Серед держав, які увійшли до рейтингу – Індія, Бразилія, Туреччина, Таїланд та Єгипет. Водночас видання наголошує на тому, що вони не відмовляють жінок від подорожей у ці країни, просто радять бути обачнішими. Отже, як не потрапити на гачок афористів під час мандрівки в одну із зазначених вище держав, розкажуть на сайті Daily Mail. Ми ж рухаємося далі і знову маємо для вас добірку найсвіжіших новин. Отже, ООН передала 20 тонн гуманітарної допомоги для переселенців зі сходу України. Вантаж від управління Верховного комісара ООН у справах біженців доправили у Сумську область. Про це повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Для вимушених переселенців передали теплий одяг, постільну білизну, ковдри та інші вкрай необхідні речі. Розподілять допомогу залежно від потреб людей. На сьогодні на Сумщині тимчасово проживає більше 14 тисяч переселенців. За офіційними даними, нині в Україні налічують понад 1 мільйон 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб. США не послаблятимуть обмежувальні заходи проти Росії, доки Крим не повернеться до складу України. Про це заявила представник Держдепартаменту США Джен Псакі. Вона наголосила, що Вашингтон не визнає підсумки референдуму на півострові. Також Псакі зазначила, що США продовжують підтримувати суверенітет України, її територіальну цілісність і право на самовизначення. Михайло Булгаков неодноразово стверджував, що ось в світі немає красивішого міста за Київ. Ти погоджуєшся з ним? Я погоджуюсь з ним, але письменник все-таки приїхав у Москву. Ну, письменник дійсно любив українську столицю, як би там не було і куди б він не переїхав, а ще вважав її досить таки містичною. Ну, ще пак містично. Навіть сам Булгаков жив біля одного з наймістичніших таких, мабуть, центрів Києва, це на Андріївському звозі. Угу. Тепер його будинок також вважається містичним, особливо. Так, ну і там навіть замок Річарда також містично. Ну, багато. Можна рахувати і не перерахувати. Ну, знаєш, Денисе, мені дивно, що ти не згадав про телецентр «Олівець», як ми його називаємо в народі, оскільки ти телевізійник і не скажеш, що насправді це не згадав, але знаю, що там ходить дуже багато легенд і чуток, що в коридорах там ходять привиди і все таке інше. Так, мені теж це розповідали колеги. Власне, більш детально про легенди телецентру дізнаємося вже з наступного сюжету. У народі цей хмарочос називають не інакше, як олівець, а все тому, що саме на нього він схожий з висоти пташиного польоту. Споруду з заввишки 97 метрів зводили майже 10 років. Почали в СРСР, а закінчили вже в незалежній Україні. Місце обирали довго.
Одне з вірогідних місць, документальних свідчень таких, щоб на папері, я не можу надати, але одне з місць – це на Печерську, в районі кінотеатру «Зоряний». Серед інших місць, де планували спорудити телецентр, це навіть створити його в межах Жовтневого палацу, там на Інститутській, в центрі. На Набережно-Хрещатицькій були ідеї його створити, на іподромі і в районі Палацу культури «Україна». Площа телецентру становить 87 тисяч квадратних метрів. І одночасно тут може працювати 2,5 тисячі осіб. Цікаво, що олівець – єдина споруда Києва, котра має власну пожежну частину. Звести її довелося через високий рівень легкозаймистості та велику кількість пожеж. У підвалах олівця є величезні бомбосховища. Збудували їх спеціально для роботи у важкий період, потреба в якому була зумовлена холодною війною. Сам же телецентр приховує чимало моторошних легенд. Про те, що тут живуть привиди, про те, що телевізійники не люблять цей телецентр, або не те, що не люблять, а ветерани з пересторогою такою і певним небажанням хотіли переходити сюди. Про те, що привиди зустрічають як на 24-му поверсі, так і по всім лабіринтам телецентру апаратно-студійного комплексу. Про те, що він до цього дня не добудований. Про те, що всі кімнати і апаратні діють і в експлуатації, незважаючи на те, що на папері він не зданий в експлуатацію. Наприкінці 90-х років телецентр був оснащений сучасним електронним обладнанням на суму в 13,5 мільйонів доларів. Нині на ньому працює, зокрема, і Перший національний. А в нашій студії завжди приємний настрій. Це «Ранок по-київськи». Продовжимо рухатися далі. Ну, звичайно, не оминаємо головні теми для країни. Українська армія отримала 60 приладів нічного бачення з Канади. Про це повідомив прес-офіцер Генштабу Збройних сил України Олексій Мазепа. За його словами, це перша частина гуманітарного вантажу. Загальна вартість допомоги становить 227 тисяч доларів США. Раніше українські військові також отримали чергову партію аптечок з Великобританії. Нагадаю, канадська сторона зобов'язалась допомогти з навчанням та підготовкою українських військових. Збройні сили Німеччини візьмуть на лікування близько 20 бійців АТО. Клініки Бундесверу опікуватимуться важко пораненими українськими військовими. Про це повідомили у Міністерстві оборони ФРН. Загалом у Берліні та інших містах проходили або проходять лікування більш як 25 учасників АТО на сході України. Нагадаю, німецька сторона також допомагає українським лікарням устаткуванням і санітарними матеріалами. Першу партію такої допомоги незабаром направлять у військовий шпиталь в Запоріжжі. Надати Україні летальну зброю хочуть у Конгресі США, попри те, що досі не визначилися з датою розгляду відповідного законопроекту. Про це заявив глава Комітету Палати представників Конгресу у справах Збройних сил Мек Торнбері. За його словами, ідея озброїти українську армію користується серйозною підтримкою обох партій, як в Палаті представників, так і в Сенаті. Добрий ранок тим, хто тільки починає день, і тим, хто вже приймає помаранчеві ванни настрою у нашій компанії. Далі емоцій буде через край. Ми розкажемо вам, де знаходяться одне з наймістичніших місць столиці. Хочете побувати? Залишайтеся з нами. А ще ми не забудемо, окрім цікавинок для душі, надати вам і корисні поради. Навчимо готувати смачний омлет. Такий рецепт знайдете тільки у «Ранку по-київськи». І все про податки. Як і що треба декларувати у 2015 році? Які інновації слід чекати бізнесу та громадянам з боку фіскальної служби? Про все це розпитаємо у Віктора Левченка, начальника відділу управління доходів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби у місті Києві. Тож залишайтеся вірно налаштованими на добрий і цікавий початок дня. Після зовсім невеличкої перерви повертаємося у помаранчеву студію «Ранку по-київськи». Сподіваємося, ви вже встигли за нами скучити. Тож продовжуємо ефір добіркою останніх новин. Україна відвела важку техніку на Донбасі в повній відповідності з Мінськими угодами. Про це повідомив президент України Петро Порошенко під час спільної прес-конференції зі своїм румунським колегою Вернером Йоханнесом. Сьогодні Україна є зразком виконання домовленостей за режимом припинення вогню, наголосив глава держави. Петро Порошенко також завірив, що Україна готова вирішувати гуманітарні проблеми окупованих територій Донбасу. Натомість проросійські бойовики не допускають туди ні української гуманітарної допомоги, ні європейської, зазначив глава держави.
Безвізовий режим для України і Грузії стане тестом на єдність ЄС. Таку думку висловив міністр закордонних справ Польщі Гжегош Схетина. Україна та Грузія розраховують, що під час саміту Східного партнерства у травні цього року ухвалять рішення про скасування віз. Проте в самому Європейському Союзі єдиної думки на цю тему поки немає. Якщо під час саміту не вдасться ухвалити позитивне рішення з цього питання, слід буде скласти дорожню карту для досягнення цієї мети. Наголосив голова польської дипломатії. На продовження теми, швидкість запровадження безвізового режиму ЄС та України залежатиме також від того, як розвиватимуться події на Донбасі. Про це також розповів міністр закордонних справ України Павло Клімкін в інтерв'ю одному з українських видань. За його словами, стурбованість у єврочиновників викликає той факт, що частину спільного з Росією кордону Україна не контролює. Однак Павло Клімкін констатував, що наша держава дуже добре просувається з графіком реформ, необхідних для візової лібералізації. Зокрема, вже почали видавати біометричні паспорти, є усі необхідні системи і бази даних. Аби відновити економіку, Україні треба більшої фінансової допомоги, ніж та, яку обіцяють міжнародні донори. Про це заявила міністр фінансів України Наталія Яресько в інтерв'ю The Wall Street Journal. За її словами, вже отримані кошти допоможуть стабілізувати фінансову та банківську системи. Однак їх замало, щоб по-серйозному перезапустити економіку і відновити зростання, переконана міністр фінансів. Як пише The Wall Street Journal, влада США поки не готова допомогти Україні новими кредитами. На сьогодні Америка вже надала нашій країні гарантії на 2 мільярди доларів, а також лобіює інтереси України через міжнародні фінансові організації та ЄС. Ще трохи про економіку. «Нафтогаз України» розрахувався із «Газпромом» за поставлене у березні паливо, сплативши чергові 15 мільйонів доларів. Про це повідомили у прес-службі НАКУ. Загалом у березні Україна заплатить «Газпрому» 75 мільйонів доларів, за даними «Укртрансгазу». Протягом першої половини березня від газового монополіста надійшло понад 150 мільйонів кубометрів блакитного палива. Донбас – регіон країни, за долю якого щодня молиться і хвилюється вся Україна. Тож кожного ранку наша увага прикута до того, як там минула ніч у зоні АТО. Про поточну ситуацію запитаємо у Іллі Ківи, заступника начальника УМВС України в Донецькій області. Ілля, вітаємо вас. Доброго ранку. Так, Віталій, звичайно, головне запитання – це ситуація в Костянтинівці. Там збільшується, чи збільшується там занедоволення людей? Занедоволення людей дійсно збільшуються, тому що підігріваються деякими особами. На сьогоднішній момент проведен ряд мероприятий по виявленню і задержанню тих людей, які підігрівають цю ситуацію. Значить, виявлено із них порядка 6 людей, які причастні к пособничеству террористам, и на сегодняшний момент введены дополнительные силы «Сокола» для поддержания правопорядка и локализации в любой возможной слаживающейся ситуации. По той простой причине, что сегодня будут проходить похороны, и мы просто готовы к любому развитию событий. И мы понимаем прекрасно, что будут использоваться любые провокации в отношении дискредитации збройних сил Украины. А наша задача – сохранить правопорядок в городе и поддержать вооруженные силы. Ілля, скажіть, вже встановлений факт, що український військовий, який тоді збив дівчинку, був у нетверезому стані? Це вже факт? Це ще поки не факт. Проводиться розслідування, правильно ми розуміємо? В даному випадку, да, ми повинні точно в цій ситуації не спішити з виводами, а дійсно провести повноцінне розслідування і определити вину, тому що ніхто не буде нічого замалчувати. Виновні будуть наказані, але все-таки ми повинні дати об'єктивну оцінку, а не ту оцінку, которую хотят дать зачинщики и пособники террористам. Пане Ілля, скажіть, а як минула ніч в зоні АТО, власне, чи були обстріли? Обстріли були единичні, в цілому ніч пройшла спокійно.
у нас, слава Богу, нету раненых и убитых за эту ночь, поэтому все мы на своих позициях продолжаем укреплять обороноспособность и подготовку к возможным развитиям событий. Поэтому, если брать в целом ночь, то, слава Богу, все спокойно. Единичные обстрелы были в районе Авдеевки со стрелкового оружия, также районы Широкино. Дякую вам за найдокладнішу інформацію. Нагадаю, що з нами на зв'язку був заступник начальника головного управління МВС України в Донецькій області Ілля Ківа, який розповів нам про поточну ситуацію на Буревному Сході. До кінця року в кожному будинку Києва мають встановити теплові лічильники. Таке завдання поставив мер Києва Віталій Кличко на засіданні міської групи з енергоефективності. В цьому разі мешканці столиці платитимуть за спожите тепло, а не за нормативами, а і зможуть зекономити кошти. Про все це знають докладніше наші журналісти. Поки більшість киян оплачували тепло за тарифами «Київенерго» по 9 гривень 20 копійок за квадратний метр, декому вдалося заощадити. У будинках, де встановили теплові лічильники, вартість опалення обійшлася на третину дешевше. До такого висновку дійшла міська комісія. Середній тариф по житловому будинку, який оснащено приладами обліку теплової енергії по місту Києва, складає 6 гривень 44 копійки, що 30% на 30% менше, ніж оплата мешканців по нарахуванню в житлових будинках, в яких нема приладів обліку. Аби всі кияни могли зекономити на тарифах з опалення, мер столиці Віталій Кличко поставив завдання до кінця року облаштувати всі будинки приладами обліку. Ми повинні зробити все для того, щоб в максимально короткі строки до початку наступного отопительного сезону на кожному з домів був встановлений щотчик. Це дасть економію в мільярди гривень для міста, для київлян. Без лічильників у Києві близько 5 тисяч будинків. Більшу частину витрат на їх встановлення мають взяти на себе монополісти, які надають комунальні послуги. У міському бюджеті на заходи енергоефективності також заклали рекордні для столиці 150 мільйонів гривень. Влада міста не може впливати на тарифи, які встановлює національний регулятор. Проте захистити киян від надмірних сплат зобов'язана, наголосив Віталій Кличко. Ми повинні зробити так, щоб зростання цін не було по киянам, і будемо захищати в їх відносинах з «Київенерго», будемо захищати їх відносинах з «Київводоканалом» та з іншими монополістами на ринку. Лічильники – це лише перший крок до ощадливості, кажуть у КМДА. Далі візьметься за регулювання споживання теплової енергії у будинку. Це відбувається шляхом встановлення індивідуального теплового пункту у будинку, який саме обладнаний автоматикою для регулювання в залежності від погодних умов і від часу. Таким обладнанням зараз оснащено всі заклади, практично всі заклади бюджетної сфери. Це школи, дитячі садочки. Аби заходи з енергоефективності стали комплексними, у столиці планують створити спеціальне агентство на кшталт європейських. Воно вивчатиме енерговитрати міста і визначатиме шляхи та методи економії енергоресурсів. Нині міська влада веде перемовини з Мюнхенським муніципалітетом та міжнародними організаціями стосовно участі їхніх фахівців у встановленні і роботі Київського енергетичного агентства. Продовжуємо «Ранок по-київськи», далі продовжуємо столичними новинами. Цими вихідними в Києві пройдуть сільськогосподарські ярмарки. Традиційно киянам запропонують овочі, фрукти, м'ясо, рибу та бакалію та інші продовольчі товари від безпосередніх виробників з різних регіонів України. Ціни традиційно на 10-15% нижчі від ринкових. Отже, у суботу ярмарки пройдуть у всіх районах Києва. У неділю в Оболонському районі столиці. Ознайомитися з переліком адрес, за якими ярмаркуватимуть, можна на сайті КМДА. Рухаємося далі. Міські кладовища упорядкують до поминальних днів, що пройдуть з 19 до 22 квітня та 9 травня, повідомляють в КМДА. Комунальні служби очистять території цвинтарів, вивезуть сміття, відремонтують та пофарбують огорожі, арки тощо. Підготують та запустять водопроводи. Окрему увагу міські служби приділять впорядкуванню військових поховань та меморіалів. Правоохоронці та представники райдержадміністрації забезпечуватимуть громадський порядок. На Південному, Північному, Лісовому, Байковому та міському кладовищах чергуватимуть бригади швидкої допомоги.
І далі про приємне та корисне дозвілля. Кінотеатр українського фільму «Ліра» нагадує, що щочетверга о 19.30 можна переглянути фільми рубрики «Музей кіно». Це і кінокласика, і ретроспектива творів майстрів кіно. Наступне слово перед переглядом фільму виголошує відомий український кінокритик Володимир Войтенко. Цього разу він представить стрічку Леоніда Осики «Етюди про Врубеля». Нагадаю, оновлений кінотеатр «Ліра» презентував у лютому цього року. Особливість закладу полягає в тому, що він демонструє виключно українське кіно. Денисе, пригадуєш, ти якось розповідав мені про те, що астрологам нещодавно вдалося дізнатися знаки зодіаку різних казкових героїв. Так, я дізнався, що ось, наприклад, ти тоді, ну, і Баба Яга разом з тобою, і вони разом діви. Такі разом з тобою, бо ти теж діва. А ще знайшла, що окрім головної казкової злючки, дівою ще є, ніколи не вгадаєш хто. Не знаю, я знаю, що ти мені довго не вірила, що Баба Яга діва. Це Мальвіна і Лускунчик, уявляєш? Ти ще скажи, що хтось по гороскопу Вінні-Пух. Стрілець по гороскопу Вінні-Пух, бо я завчасно про це подивилася, але не про це мова. Давай краще дізнаємося, що на сьогодні нам пророкують зірки. Традиційно починаємо гороскоп зовні. Сьогодні день доленосних рішень, тому будьте уважні та терплячі. Зорі радять прислухатись до порад рідних та друзів, втім остаточний вибір слід зробити самостійно, побувши перед цим деякий час наодинці. Тільці, приділіть більше часу коханим, сьогодні вони вкрай потребують вашої підтримки. У ділових відносинах не забувайте про розумну обережність. Положення планет цей день вказує на високі ризики. Близнюки, на вас чекають успіхи у кар'єрі, можливе неочікуване підвищення та похвала з боку керівництва. Утім, ввечері зорі радять присвятити родині. Сімейний затишок допоможе позбутися наслідків щоденних робочих стресів. Раки, самоконтроль допоможе уникнути конфліктів, а відверта розмова – подолати розбіжності. Пам'ятайте, ви душа колективу, тому всі труднощі та непорозуміння незабаром минуть. Леви, сьогодні ви отримаєте заслужену винагороду. Сповна нею насолодитися заважатимуть повсякденні обов'язки. Зорі радять не соромитися та попросити рідних допомогти. Діви, слушний час для зустрічі та розвитку ділових відносин. Поміркований ризик виправдається. У другій половині дня навряд чи вірогідні важливі контакти, тому ввечері все ж таки дайте собі перепочити. Терези, зорі радять взяти під контроль особисті витрати, а в цей день розумна економія не завадить. Зважено поставтеся до власних ідей, за прогнозами зірок, із запланованого у цей день успішних проєктів в майбутньому не вийде. Скорпіони, день дали для самопізнання та самореалізації. Прислухайтесь до себе, ви самі зможете виконати більшість власних бажань. Стрільці, сьогодні приділіть максимум часу хобі та захопленням. Можливо, вам вдасться відкрити в собі нові таланти. Не нехтуйте думкою оточуючих. Козероги, спокій – те, що вам необхідно. Намагайтеся сьогодні уникати гучних компаній та натовпу. Не долучайтеся до сварок у колективі. Усі проблеми в цей день вирішаться без вашої участі. Водолії, зателефонуйте старому товаришеві. Цілком вірогідно, що хтось сьогодні чекатиме на ваш дзвінок. Положення планет вказує на те, що у вашому житті мають відновитися напівзабуті зв'язки. Риби, сьогодні ви відчуєте гармонію з Всесвітом. Спробуйте зберегти цей стан якнайдовше. Це допоможе по-новому подивитися на звичні речі та знайти вихід із, здавалось би, глухих кутів. Помаранчевий настрій, Гіранок Покрівський повертається до вас. Хліб усьому голова, кажуть у народі, і дійсно цей продукт дуже важливий для українців. А родини деякі не уявляють собі без нього щоденний стіл. Останнім часом ціни на цей вироб стають кусючими. Утім, в столиці працює така ініціатива, як кіоски з продажу соціального хліба. Як, власне, вони працюють та чи дотримуються там фіксованої ціни? З такою перевіркою до яток вирушила столична влада. Черги біля столичних кіосків із соціальним хлібом на Троєщині щодень довшають. Але люди знають, за буханець тут варто відстояти. В цьому кіоску свіжий гарячий хліб і ціна доступна. Не така, як в магазинах. Тому стоїмо таку чергу, тому що все дорожає, а
зарплата не підвищується, і пенсія теж. Останні тиждень-півтори, як відкрився кіоск, так ми тут беремо хліб. Це ж економні. Тут хліб хороший. Хороший, дешевий. Нам главное, что дешевое. Где-то все на 2 сначала было гривны дешевле, сейчас на 4, наверное, уже. Пшеничную за 4,05 прямо удивилась сегодня. Давно протоптала сюди стежкою пані Анна. Двічі на тиждень жінка приходить за улюбленим українським та батоном. Каже, ціни тут не те, що в супермаркеті. Економія велика, половина. Я тут взяла, прошу, в п'ятницю я була тут на тій неділі, взяла хлібину і батон 9,50. А там би я 20 би заплатила. За день до кіоска з соціальним хлібом навідується близько 1000 киян. Продукцію тільки встигають, що підвозити. По соціальним цінам 3 види хліба. Це пшеничний 4,05, батон звичайний 4,15, український домашній 5,25. Дуже багато людей, з кожним днем все більше. Поки встигаємо. З початку року хліб у Києві дорожчав втричі, тому мер столиці минулого тижня домовився з «Київхлібом», що ціни на соціальні сорти в роздрібній мережі буде знижено, а в соціальних кіосках їх залишать незмінними. Чи дотримується підприємство фіксованої ціни і чи достатньо в таких магазинах хліба, міський голова Віталій Кличко вирішив переконатись самостійно. Інспекцією був задоволений. Такі кіоски не псують зовнішнього вигляду міста, але їх треба значно більше. «Київхліб повинен дотримуватись умов конкурсу, які одна з умов конкурсу – не підвищення хлібу. Більш того, одна із ключових складових – відкриття пунктів соціального продажу хліба. Зараз їх відкрито 7-10 в стадії підключення. До кінця березня, через 2 тижні, їх повинно бути 50. А до кінця року доступний для соціально незахищених хліб має бути на полицях 200 кіосків. Перші податки з'явилися в Україні ще за часів Київської Русі. Цікаво, що вони не запозичувалися з інших країн, а мали своє національне походження. Податкова система нашої держави нині відрізняється від інших країн світу. Про сьогодення і перспективи вітчизняного фіскального сектору економіки запитаємо у Віктора Левченка, начальник відділу управління доходів з фізичних осіб ГУДФС у місті Києві. Наш гість. Віктор, доброго ранку. Доброго відразу ранку, пане Віктор. Ми розуміємо, що в країні, звичайно, важлива ситуація, не до свят, але у вас все-таки професійне свято сьогодні, а ми вас цим, звичайно, вітаємо. Дякую. Скажіть, а взагалі податки – річ така, ну, мабуть, не дуже приємна, але я вичитав, що в Україні 135 податків з 2011 року. Зменшилась їх кількість чи ні? Ні, безумовно, зменшилась. І останні зміни, які відбулись в податковому кодексі, свідчать про те, що кількість податків у нас значно зменшилась до 9, а я думаю, що в перспективі вони будуть ще зменшуватись в кількості, але адміністрування цих податків стане набагато краще. Ну, ми були досить часто, довгий термін, найгіршим показником за кількістю податків. Зараз ми вже покращили свою ситуацію, піднялися на якісь ходинки вгору? Ні, ну якщо дивитися різні рейтинги, в тому числі міжнародних організацій, то Україна піднялась в рейтингу щодо сприятливості бізнесу в країні і інвестування в нашу економіку, але це не є основним показником. Основний показник – це є те, що коли підприємець каже, що у нас легко працювати в Україні, легко сплачувати податки, прозора система оподаткування, і це дасть в першу чергу збільшить кількість підприємців, які будуть працювати, і збільшить відповідно надходження до бюджету. Я про це вам і кажу. Наш підприємець може так сказати вже? Ну, на сьогоднішній день уряд робить певні кроки для того, щоб спростити систему оподаткування. Наприклад, останні зміни, які відбулися в податковому кодексі щодо спрощення системи оподаткування, збільшились, наприклад, обсяги реалізації продуктів для певних груп платників єдиного податку фізичних осіб. А для третьої групи ставки оподаткування зменшилось там з 5 до 4 відсотків, якщо це не платник ПДВ, і з 3 до 2 відсотків, якщо це платник ПДВ. Тобто, те ж саме йдеться і на покращення системи адміністрування для платників малого бізнесу, перш за все. Тим не менше, пане Вікторе, хотілося б сьогодні зробити головний акцент у нашій розмові на декларуванні доходів. Ось перше питання, хто має заповнювати ці декларації? Ну, на сьогоднішній день, якщо казати по існуючу систему оподаткування, в тому числі декларування доходів громадян, то в нас немає в Україні загальної системи декларування всіх громадян. Тобто в нас декларація повинна подавати певні категорії фізичних осіб, які зазначені в 4 розділі податкового кодексу. Ну, перш за все, це фізичні особи, які отримують доходи від 2 та більше податкових агентів одночасно, і їх сукупний оподаткований доход перевищує 120 мільйонів.
мінімальних заробітних плат протягом календарного року. Це на сьогоднішній день 146 160 гривень. За рік. Тобто, якщо, наприклад, фізична особа працювала на одному підприємстві і паралельно працювала на іншому підприємстві, отримувала доходи від заробітної у вигляді заробітної плати, і сукупно доход їх річний становив більше 146 тисяч 160 гривень, то така фізична особа зобов'язана подати декларацію про доходи. Інша категорія громадян – це фізичні особи, які отримують іноземні доходи, наприклад, доходи за кордоном. Ще така категорія громадян, які отримують доходи від продажу акцій або корпоративних прав, тобто інвестиційний доход. Це теж незалежно від його фінансового результату, такі фізичні особи повинні задекларувати доходи і сплатити податок. Є в нас категорія певних громадян, які отримують доходи у вигляді спадщини та подарунків від другого, не від першого ступеня родства. Тобто перший ступень родства – це йде чоловік, жінка, батько, діти обдарованого. І решта фізичних осіб, які дають доходи у вигляді спадщини та подарунків, повинні бути декларувати доходи і сплачувати податок за ставкою 5%. Ще є певна категорія громадян, наприклад, які здають в оренду фізичним особам квартири або нерухоме майно інше. Такі фізичні особи теж зобов'язані подавати декларацію про доходи і сплачувати податки. Ну і взагалі, якщо фізична особа отримала доход від іншої фізичної особи, то така фізична особа теж повинна подати декларацію, задекларувати доходи. А скажіть, ну як ставляться українці до компанії декларування? Йдуть, декларують чи все-таки? Ну, якщо дивитися на сьогоднішній день, то у нас на сьогоднішній день вже в мене цифри, які ми вчора буквально на вечір брали, у нас вже подано понад 6,5 тисяч декларацій фізичним особам. Задекларовано до сплати майже 29,5 мільйонів гривень. Так, ну це які цифри? Це позитивні? Це позитивні, безумовно, це позитивні. Тобто, якщо порівнювати з минулим роком, то у нас кількість громадян, які подали декларації, приблизно на одному тому ж рівні. Тобто у нас постійно є кількість громадян, які постійно декларують доходи, і ця кількість на сьогоднішній день дорівнює минулорічним показникам. Тобто стала система, і думаю, що все буде добре, і ми вийдемо на цифри по кількості поданих декларацій на рівні минулого року, а якщо дивитися по динаміці задекларованих доходів та сплачених податків, то ми вже бачимо систему, яка дає вважати, що буде позитивний результат, тобто надходження до бюджету від даної категорії громадян збільшиться. Дивіться, пане Вікторе, ви нам оголосили вже перелік тих людей, котрі повинні заповнювати декларацію. А як їм про це дізнатися, що вони, власне, повинні її заповнювати? Вони тільки в закон подивитися, прочитати, чи у вас є якась система інформування населення? Ні, дивіться, на сьогоднішній день для того, щоб правильно заповнити декларацію, або взагалі подати декларацію про доходи, є дуже багато ресурсів. Ну, перш за все, це інтернет. У нас в кожній податковій інспекції, на рівні міста Києва, на рівні Державної фіскальної служби України працюють сайти. Заходиш на сайт податкової служби, і ти бачиш інформацію щодо декларування. Там окремий банер, де написано, яким чином подавати декларації, хто повинен подати декларацію, електронна форма декларування. Тобто, перше, це інформування на сайті, який є в кожній податковій інспекції. Друге, це наші семінари, які ми проводимо безкоштовно для платників податків. Уже протягом тільки цього року ми провели таких тільки на рівні міста три семінари. В кожному районі податкової інспекції також проводяться такі семінари. Тобто можна отримати інформацію безпосередньо від фахівців податкової служби. Третє питання. Фізична особа сама може прийти до податкової інспекції за місцем свого проживання і отримати інформацію безпосередньо від працівників. У нас є бек-офіс, які там працюють люди і надають консультації щодо там порядку заповнення декларації, тобто теж можна отримати будь-яку інформацію. Крім того, є інформування в пресі. Завдяки вам теж, як журналістам, які доносять цю інформацію до платників, ми теж через вас запрошуємо людей подати декларацію, заплатити податки. Який термін? З якого по яке, так? На сьогоднішній день нас чітко встановлені терміни подання декларації з 1 січня по 1 травня. Це подається декларація, а податок сплачується до 1 серпня. Якщо фізична особа хоче отримати податкову знижку, тобто повернення з бюджету податку, то така фізична особа може подати декларацію про доходи протягом 2015 року. Тобто не зациклюється на терміні до 1 травня, а подає протягом всього календарного року. А поясніть, що таке податкова знижка? Ну, якщо простим язиком казати, це, простою мовою казати, це повернення з бюджету податку, який з
витрат, які понесли фізичні особи протягом певного протягом календарного року на певні направленості. Наприклад, якщо людина, наприклад, сама навчалась у вищому навчальному закладу або професійно-технічному училищі, або навчала своїх родичів першого ступеня споріднення, наприклад, дітей, і ці родичі не отримали протягом минулого року заробітну плату, то така фізична особа може повернути податок з суми, яку вони направили на навчання. Тобто, наприклад, фізична особа заплатила там за навчання там 12 тисяч гривень, то з цих 12 тисяч гривень вона повертає податок, який вона повертає податок з бюджету. Тобто це, ну, на сьогоднішній день, щоб казати, то у нас заявлено вже до повернення понад 9,5 мільйонів гривень податків. Ну, так, а чому ні? Дивіться, про терміни з'ясували, власне, які документи потрібно приносити з собою до податкової, якщо хочете заповнити декларацію. Ви знаєте, в принципі, ніяких документів приносити не потрібно. Як же ж? Ось і дуже просто. По-перше, фізична особа може взагалі не приходити до податкової інспекції, щоб подавати декларацію. Декларацію можна подати через особисто, прийти до податкової, це перший варіант. Другий варіант, може декларацію направити через почту з податковим повідомленням про вручення, щоб зафіксовано, що декларацію отримала податкова інспекція. І третій варіант, який зараз більш такий розповсюджений, набуває таких цікавих моментів, це подання декларації в електронному вигляді. Коли людина отримує електронний підпис і, сидячи в себе вдома за комп'ютером, направляє декларацію в електронному вигляді на адресу податкової інспекції. Ось і все. При цьому для подання декларації немає необхідності подавати якісь документи. Це можливо на вимогу податкових органів, коли буде проводитись перевірка достовірності даних вказаних декларацій. А під час самого декларування документи ніякі треба подавати взагалі. Дивіться, всі ми люди різне могло трапитися. Хтось не знав про те, що треба заповнювати йому декларацію, хтось забув. Якісь санкції для таких людей передбачені? Ну, безумовно, кодекс передбачає і відповідальність за несвоєчасне подання декларації, це адміністративний штраф, передбачає і штрафні санкції за неподання декларації або недекларування доходів в повному обсязі, тобто там є і 25% від суми недоплати, і штрафні санкції за несвоєчасну сплату податкових зобов'язань, внаслідок неподання декларації. Тобто там кодексом передбачені певні відповідальності. Тому краще є певний термін, майже півроку для того, щоб людина змогла прийти до податкових, я не думаю, що треба зволікати з цим питанням. А як ви шукаєте тих людей, яким треба задекларувати? Якась податкова поліція, я не знаю, інспекція? Ні, ну, по-перше, є певні електронні бази, які дають підстави вважати певних людей, які в обов'язок яких входить декларування доходів своїх доходів. Ну, наприклад, це, перш за все, це дані Державного реєстру фізичних осіб, де підприємці зазначають суми доходів, які виплачують фізичним особам, бо в нас не всі доходи підлягають оподаткуванню при виплаті податковими агентами, юридичними особами або приватними підприємцями. Ну, наприклад, це стосується прощення боргу, тобто прощення кредиту. Наприклад, фізична особа отримала кредит в банку і немає змоги сплатити, знаходить порозуміння з банком, і банк за самостійним рішенням прощає такий кредит фізичній особі. Така фізична особа повинна подати декларацію про доходи, сплатити податок з тої спрощеної суми кредиту. І, безумовно, ми це бачимо через інформацію, яку подають банки до податкових органів, і ми таких людей запрошуємо для подання декларації. Але я хочу ще зазначити, що в обов'язок податкових органів не входить запрошення безпосередньо платника податків для подання декларації. У нас написано і в Конституції, і в самому кодексі податковому, що обов'язок самостійно фізичної особи прийти до податкових органів і задекларувати свої доходи. Ми, в свою чергу, готові надати допомогу в заповненні декларації, в консультації. Все, що від нас залежить. Так, залишається зовсім мало часу. Скажіть, будь ласка, от так коротко, багато у нас мільйонерів? Можна сказати, там, скільки їх там? Ну, якщо казати, на сьогоднішній день вже подано декларації більше 1 мільйона гривень доходів, 151 фізична особа. Угу. Ми очікуємо, що ця кількість всіх фізичних осіб буде більше тисячі. Все, дякую. Дякую вам, пане Вікторе. Я ж нагадаю, що нашим гостем у студії був Віктор Левченко, начальник відділу управління доходів з фізичних осіб ГУДФС у місті Києві. І з ним ми спілкувалися про особливості подання декларації про доходи. Ну, а просто зараз у цій студії зустрічайте нашу колегу Юлію Боднар. Вона вже розповість про останні новини станом на 8 ранку. Вітаю, маю добірку свіжих новин і хочу поділюся із вами.
У Луганській області на території підконтрольній українській владі підірвався вантажний потяг з вугіллям. Поїзд частково зійшов з рейок. Вибух стався вчора близько 8-ї вечора, неподалік від 29-го блокпосту. За попередніми даними, постраждалих немає. За словами наших військових, відновити постачання вугілля до України буде доволі складно, адже територію, на якій сталася аварія, важко повноцінно охороняти. На тимчасових контрольних пунктах у зоні АТО ведуть нову систему пропуску. Вона буде електронною. Про це повідомив перший заступник голови адміністрації президента Віталій Ковальчук. За його словами, президент доручив удосконалити і модернізувати порядок пропуску через тимчасові контрольні пункти. Ковальчук також додав, що впроваджуючи більш сучасну пропускну систему, старі пропуски відміняти не будуть. Президент України Петро Порошенко та президент Румунії Клаус Йоханіс домовилися про створення спільних пунктів пропуску на українсько-румунському кордоні. Про це повідомив глава української держави під час спільної з президентом Румунії прес-конференції в Києві. За словами Порошенка, функціонування спільних пунктів пропуску спростить перетин кордону, а також буде сприяти боротьбі з корупцією. Президент Румунії наголосив, що його країна підтримує збереження санкцій проти Росії до повного виконання мінських домовленостей. На переконання гостя, Україна знайшла у членах ЄС рішучих партнерів, відданих принципам міжнародного права, які були порушені з незаконною анексією Кримського півострова. Петро Порошенко своєю чергою заявив про перехід до нового етапу в українсько-румунських відносинах. Ми домовилися поновити діяльність спільної президентської комісії і провести її наступне засідання під час мого наступного візиту до Бухаресту. Ми визначили перспективні напрямки співпраці в торговельно-економічних, в енергетичних, екологічних, транспортних, інфраструктурних та інших цілях, які будуть мати абсолютно конкретний практичний результат. Міністерство охорони здоров'я України запроваджує нову систему регулювання цін на ліки. Про це заявив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. За його словами, нова система дасть можливість лікарням та аптекам набагато легше закуповувати ті ліки, які їм потрібні. Квіташвілі також додав, що міністерство розраховує, що сьогодні уряд затвердить постанову, яка скасовує перереєстрацію лікарських засобів. Ми вирішили відійти від цене регулирования. Вы знаете, что я министерство, то есть я лично подписывал почти там раз-два дня роспись или перечень оптово-отпускных цен из-за того, что меняется курс гривны. Эта процедура там шла почти каждый день, уже никакого эффекта не давала. Мы это убираем и начинаем снова с нуля, с новой системы, которая будет намного гибкая, намного либеральная. З четверга в Україні може подорожчати вода. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, на засіданні 19 березня буде розглядати рішення щодо підняття тарифів на воду для населення. Про це на своїй сторінці Facebook повідомив член НКРЄКП Андрій Герус. За його словами, така необхідність виникла внаслідок росту вартості електроенергії на 30% з літа минулого року. Кияни, у будинках яких встановлено теплові лічильники, цієї зими сплачували за опалення на третину менше, аніж ті, хто їх не має. До такого висновку дійшла міська комісія, проаналізувавши нарахування у багатоповерхівках, які облаштовані приладами обліку. Якщо їх встановити в кожному будинку, то містяни загалом зможуть заощадити значні кошти. Про це заявив мер столиці Віталій Кличко. Тому дав завдання до кінця року обладнати такими приладами всі багатоповерхівки столиці. Мы должны сделать все для того, чтобы в максимально короткие сроки до начала следующего отопительного сезона на каждом из домов был установлен счетчик. Это даст экономию в миллиарды гривен для города, для киевлян. Наша задача – заставить монополиста поставить эти счетчики. Таких счетчиков в городе Киеве еще насчитывается примерно более 5000 домов, там, где счетчики не установлены.
Марк Києва Віталій Кличко проінспектував роботу кіосків з продажу соціального хліба. Міський голова вирішив переконатись, чи достатньо в таких магазинах хлібобулочних виробів і чи дотримується «Київхліб» фіксованої ціни на соціальні сорти. Нагадаю, у листопаді минулого року підприємство стало переможцем інвест-конкурсу зі створення кіосків з продажу соцпродукції і зобов'язалось 3 роки тримати ціни на хліб. Зокрема, український на ядках має коштувати 5,25, пшеничний – 4 гривні 5 копійок, батон – 4,15. Результатами перевірки мер задоволений. Він зазначив, такі сучасні кіоски до того ж не псують зовнішній вигляд міста. А до кінця року, наголосив Віталій Кличко, їх у Києві має бути 200. Я зустрічався з керівництвом ПАТ «Київхліб» і поставив жорсткі умови. Хліб не повинен підвищуватись, тому що з початку року хліб підвищився в ціні тричі. І ПАТ «Київхліб» повинен дотримуватись умов конкурсу, які одна з умов конкурсу – не підвищення хлібу. Більше того, одна з ключових складових – відкриття пунктів соціального продажу хліба. Зараз їх відкрито 7, до кінця 10 в стадії підключення. До кінця березня, через 2 тижні, їх повинно бути 50. Наразі це всі новини, більше інформації уже о 9-й. Ну а просто зараз продовжуйте покращувати свій ранковий настрій компанії Насті та Дениса. Юлічко, дякуємо тобі за, як завжди, цікаву, оперативну та корисну інформацію. Чекаємо у цій студії вже менше, аніж за годину, не будемо тебе затримувати. Ну а ранок по-київськи продовжує щедро ділитися помаранчевим настроєм. Вже зовсім скоро ми зробимо вам довгоочікуваний сюрприз, який підготувала наша команда. Ми завітаємо туди, вищий зірок, розкажемо, як виглядає звідти з неба в наша земля. Про все це нам розкаже заслужений випробувальник Байконура Олександр Болтенко. Ну а поки ми тут, ще на землі, не забуваємо і про корисні поради. Розповімо і покажемо, як приготувати швидкий і якісний сніданок. Ексклюзивний рецепт омлету від ранку по-київськи. Записуйте трошки пізніше. А ще ми подаруємо насолоду для ваших вух. Співак на всі голоси, кримчанин, народний артист України Фемі Мустафаєв буде нашим гостем. Будьте і ви разом з нами. Для цього залишайте телеканал «Київ» увімкненим. Ну і просто зараз пропоную дізнатися, яка ж там ситуація на столичних автошляхах. Дениса, як завжди, тобі слово. Бачимо Хрещатик. Жодної машини немає. Так, жодної. Це, мабуть, просто червоне світло зараз, Настя. А вон машини їдуть. Не переживай. Що ж сказати вам про столичні дороги? На даний момент ситуація трошки погіршилася, звичайно. Люди стали частіше виїжджати. Зараз просто, звичайно, варто добратися вже на роботу на 9-ту годину. І вже велика кількість автівок, яка є у столиці, зробила такі ускладнення. Проспект 40-річчя Жовтня. Від Васильківської вулиці до вулиці Полковника Потєхіна. Є там невеличкий затор, тому краще оминати цю вулицю. Вулиця Мельникова від вулиці Артема до Дорогожицької і до Львівської площі. Навіть від Дорогожицької вулиці також стоїть у заторі. Там достатньо великий затор – 4 кілометри. Трохи менше – 3,5 кілометри. Такий затор на Вишгородській вулиці від вулиці Фрунзе, проспекту Правди до Подільського узвозу. Вулиця Нижній Вал, Глибочицька вулиця від набережної Хрещатицької вулиці до вулиці Артема. Також є там ускладнення руху. Бульвар Тараса Шевченка від вулиці Хрещатик до площі Перемоги. Є ускладнення руху і краще оминати проспект Володимира Маяковського від проспекту генерала Ватутіна до вулиці Теодора Драйсела. Щодо ситуації на столичних переправах, зараз подивимося. Щойно обновилася інформація. Південний міст наразі у бік правого берегу стоїть. Краще оминати цю вулицю, цю переправу, вибачте. Ну, інші мости працюють достатньо нормально. Можна проїхатися у центр нормально, але, звичайно, на лівий берег зовсім без перешкод. Це була остання інформація від Яндекс.Карти на цей час. Більше чекайте вже у ранку по-київську далі. Ти знаєш, Настя, я тобі вже зізнавався, що колись мріяв стати принцем. Ну, ти знаєш, про це згадую не лише я, а тепер і вся телекомпанія. І я тобі скажу відверто, за лаштунками тебе називають не інакше, як Денис Прекрасний, якось того принца з мультика про Шрек. Ну, це історія про Дениса Прекрасного пішла зовсім з іншої історії. Але я ще й мрію бути космічним воїном. Або просто побувати там вище зірок. Їх трохи, і трохи по-білому заздрю тим, хто там вже був. Адже вони бачили нашу планету, наче хлібну крихітку.
спочатку. Можливо, зустрічали прибульців, а ще знають, що таке гравітація. Серед перших космонавтів завжди були і наші хлопці-українці. Які відправляли у Всесвіт перші кораблі і перших людей? Як все це відбувалося? Як відбувалося освоєння космосу, нагадає наша журналістка Людмила Нестеренко. Рівно 50 років тому радянський космонавт Олексій Архипович Леонов вперше в історії людства вийшов у відкритий космос. Він на власні очі побачив Землю з її орбіти. Коли він відкрив кришку люка шлюзової камери і виглянув наружу, він сказав так: «Мене захватило дух». Захватило дух від чого? От цієї бездни. Ні потолка, ні дна никакого, ні пола, ні бокових стінок, нічого нет. Одна пустота, яркі звезди і повне безмовлення. Двомісний космічний корабель «Восход-2» вийшов на орбіту Землі, маючи завдання провести новий експеримент – вивести людину у відкритий космос. Ця місія була важливою віхою радянської місячної програми. За цим стежила вся країна. Леона була в космосі 12 хвилин 9 секунд. Вот это он отплывал от корабля, подплывал к кораблю, значит, парил там в этой невесомости. Ще до виходу у міжпланетний простір космонавти серйозно готувалися. Для цього створили спеціальний скафандр «Беркут», а самі тренування виходу у невагомість проводилися в літаку Ту-104, у салоні якого був встановлений макет корабля «Восход-2» в натуральну величину. Під час запуску ракети, згадує Анатолій Шпак, треба було швидко подавати пальне, щоб те не встигло підігріватися. В то время на полігоні була сильна, як говориться, жара. Вот она в пределах 40-45 и больше градусов. И командование было поставлено перед моим отделом о заправке горючим. Это топливо Т1. Вот, о том, чтобы это топливо было термостатировано. Тобто, як говориться, охлаждено до определеної температури. Уже під кінець польоту, що в космосі виникли проблеми зі скафандром, розповідає Олександр Болтенко. Він через прорахунок конструкторів втратив гнучкість і роздувся. Через що руки вийшли з рукавиць, ноги з черевиків, і космонавту довелося докласти зусиль, щоб потрапити назад у корабель. Та це не завадило йому прославитися. Про Олексія Леонова знають навіть школярі. Це дуже видатна людина, вона дуже багато зробила для всього людства. Тому що взяти на себе таку відповідальність, висадитися в космос, цього ніхто до тебе не робив, це дуже страшно. Після цього в космос Олексій Архипович більше не полетів. Услід за ним у червні того ж року експеримент повторили американці. Людина, яка може розвінчати усі міфи щодо існування НЛО. Ну, принаймні, такою можливістю ми скористаємося просто зараз. І запитаємо у заслуженого випробувальника Байконура Олександра Болтенка про те, чи є життя на інших планетах. Ну, звичайно, доброго ранку, пане Олександр. Ну, звичайно, ранку. Будемо запитувати не тільки про це. Нас все цікавить, що пов'язано з космосом. Тема дуже цікава. Знаю, що ви були випробувальником на Байконурі, запускали перший планетохід на місяць. Як це все відбувалося? Доброго ранку вам, доброго ранку телезрителям і доброго ранку всім, хто приймав участь в освоєнні космічного пространства. Надо сказати, що освоєння ближніх планет – це стояла одна з головних задач перед совєтським государством. Тому освоєння Луни почалося ще в 58-му році, навіть до польоту людини в космос. Вот. Первый пуск был неудачный, Луна пролетела мимо Луны автоматически межпланетной станции на расстоянии 6000 километров, но вторая Луна попала все-таки, это был большой прогресс, баллистики рассчитали траектории точно. Вот. Ну, там нюансы я не буду рассказывать, что нет атмосферы, и надо было особую конструкцию такую сделать для посадки на Луну. Тем не менее, Луна приземлилась, передавала свои координаты, передавала свою информацию на Землю, что помогло ученым уже определиться, что и как происходит на Луне. Но этого было мало. Уже раз Луна попала, или мы попали на Луну, значит, теперь готовились спутниками, спутники искусственные для фотографирования. Мы знаем, что Луна всегда и Земля одним боком друг к другу стоят.
Поэтому что там на оборотной стороне, мы не видим. Вот. А очень нужно было посмотреть. Может, и что там? А вдруг там луначки живут? Так живут тени. Ну, пока не нашли их. Ага. Пока не нашли. Хотя говорят космонавты вот, американские, что кто-то за ними вроде бы наблюдал там, угу. когда они высаживались на Луну. Ну, это пока домыслы, потому что вживую никто никого не видел. Так вот, фотографирование Луны, обратной стороны Луна 3, она сделала снимки впервые в мире обратной стороны и распространила, так сказать, их угу. по всему белому свету. На что один из французских виноделов, богатых таких, сказал, что если кто-то мне покажет обратную сторону, сторону Луны, я ящик шампанского, то есть вагон шампанского дарю, значит, без всякого. Я думаю, ящик мало, думаю, треба вагон. Вагон шампанского дарю. Ну и когда снимки появились, то тут, значит, звонок. Королев Сергей Павлович звонит фиактисту Константину Петровичу, это главный это конструктор, разработчик вот этих космических спутников. И говорит, Костя, вот там стоит ящик шампанского, две бутылки твои. То есть с вагона до Королева непосредственно исполнителем дошел всего один ящик. А тот, который разрабатывал, получил всего две бутылки шампанского. Mm-hmm. Несправедливо, конечно. Но французы не знали, куда отправлять, и отправили на Академию наук. Академия наук, значит, там все это решила по-своему, значит, все это шампанское разобрали. Вот таким образом. Ну, конечно, это, с одной стороны, такая шутка, а с другой стороны, освоение Луны было очень важно еще и тем, что соревнования между Советским Союзом и Америкой в освоении космоса считали, кто космосом, так сказать, освоил космос, тот владеет всем миром. Поэтому освоение Луны стояло очень важной задачей перед і Совєтським Союзом, і перед американцями. Олександр, от для чого ми літаємо у космос? От ви скажете, для того, щоб сперечатися, або для того, щоб володіти Землею, а можливо щось інше? Що людину так от спонукає полетіти туди далі? Ну, я би почав немножко оттуда ще іздалека, з геніального плану Константина Едуардовича Циолковського. Угу. Значить, у нього план еволюції Землі розбитий на 14 пунктів. Мы сейчас, земляне, находимся на 9-м пункте, то есть когда робко осваивается космическое пространство вокруг Земли, а потом в этом же пункте человек достигает независимость, полной независимости от Земли, то есть питание, вода, воздух ему с Земли не нужно. Он будет все брать из космоса. Вот. Ну, когда это произойдет, трудно сказать, и потом надо еще хотя бы третью космическую скорость, то 16 километров в секунду, достичь. Вот, поэтому сколько этот девятый пункт будет продолжаться, трудно сказать. Но коль идет развитие эволюции Земли вот, и освоение космоса по плану Циолковского, значит, ученые верят в том, что и дальше будет продолжаться освоение космического пространства согласно его плану. Отже, освоєння космічного простору буде тривати, але сьогодні у нас визначена дата. Рівно 50 років тому вперше людина вийшла у відкритий космос. Це був Олексій Леонов. І ми знаємо, що, пане Олександре, вам точно є, що про нього розповісти, адже ви були знайомі. Так чи не так? Лично, так. Да. Значить, я прибув на космодром Байконур в 64-му году. В этот год був запущен космічний корабль «Восход» з трьома космонавтами на борту. А в 65-м году, в марте месяце, как раз вот сегодня, уже произведен запуск космического корабля «Восход-2» с космонавтами командир Беляев Павел Иванович и второй пилот Леонов Алексей Архипович. Ну, экипаж подбирался тоже там, так сказать, не всегда все просто было. Вот. Хотя Леонов был в первой шестерке космонавтов, в гагаринской шестерке, то не сразу выбор пал на него. Так же, как и на Беляева. Угу. Тем более, что у Беляева возрастной уже ценз был. Он переходил, так сказать, по возрасту, был старичок, и он, вопрос стоял об отставке. Старичок, это сколько ему было? Лет уже где-то 30 с гаком. Ага. И в космос летить уже ему не можно? Да, там были определенные условия. Самый молодой у нас Титов 25 лет, потом 27 лет Гагарин, то до 27-28 лет. Угу. Это потом стали приходить позже уже вот, Береговой, Шаталов, там, 28-го года, 27-го года рождения.
Ну и когда все-таки выбор пал на Алексея Архиповича и на Беляева, то экипаж стал готовиться к полету непосредственно. Но предыстория появления, вот, или не появления, а проведения этого эксперимента, он имеет, так сказать, свои корни. Дело в том, что Соединенные Штаты и Советский Союз – это два государства, которые вели между собой такое соревнование, значит, кто будет первым в космосе. И несмотря на то, что Советский Союз первым запустил спутник, через 4 месяца, в феврале 1958 года, американцы запустили свой «Апельсин», то есть здесь сантиметр такой спутник. Несмотря на то, что Гагарин полетел первым в космосе в апреле 1961 года, в мае полетел уже второй космонавт, в июне следующий космонавт, американские. И хотя это были прыжки в космос, так сказать, суборбитальные, 15-минутные всего, они не считались космическим полетом. А уже в 1962 году, в феврале, полетел космонавт на орбиту вокруг Земли. Скажіть, які були враження Олексія Леонова, коли він вже повернув? Про що він розповідав, коли він вперше вийшов на 12 хвилин у Всесвіт? Тут ще немножко такой, значить, коли екіпаж провожали на старті, Сергій Павлович Корольов відвів в сторону Леонова Олексія Архіповича. Це його слова, не мої. І сказав: «Леш, ти особливо не мудрі. Ты только выйди и зайди, и все, этого будет достаточно». То есть задача была такая – проверить психологическое состояние человека, как он увидит или окажется в этой необычной для него среде. То мы привыкли – пол, потолок, мы никуда не прыгаем, не летаем, ходим, а там вдруг этого нет. Вот. И Леонов, когда открыл крышку люка шлюзовой камеры наружную, выглянул в эту бездну, космос, то, конечно, дух захватил у него от той картины. Во-первых, звезды близкие, такие все яркие. Вот. Ну, Луна, Солнце видел он тогда, когда летал, облетал Землю. А вот ощущение отсутствия пол, потолок, такого нет. Это бездна, и причем бездна безмолвная. Это тоже накладывает свой отпечаток на восприятие вот этой среды. Дякую, дякую за такі історії. Скажіть, от тільки коротко, у мене запитання, так чи ні? Коли земляни будуть жити на інших планетах чи ні? Як ви думаєте? Я не думаю, я уверен, що будуть. Дякую. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Дякую, що розповіли, ну, трошки привідкрили секрети космічні нам. Ми ж нагадаємо, що про річницю запуску. І взагалі, першого виходу людини в космос. Про Олексія Леонова ми спілкувалися із випробувальником Байконура, завідувачем відділом авіації і космонавтики імені Ігоря Сікорського Олександром Болтенком. «1551» – номер добре відомий кожному киянину. У разі потреби мешканці української столиці відразу телефонують до контактного центру і отримують усю необхідну інформацію. А ось чи компетентні ці відповіді і взагалі чи ефективно працює установа, взялася перевіряти профільна асоціація. Отож, на столичний контактний центр незабаром чекає аудит. Подробиці майбутньої перевірки далі у сюжеті. 8 років поспіль Вадим приходить на допомогу киянам. Хлопець працює оператором у контактному центрі міста Києва. Каже, ретельної уваги з боку влади потребує житлово-комунальний сектор. Проте чимало й інших звернень. Питання також ми розглядаємо і медичні, і соціальні, допомога киянам. Звертаються малозабезпечені, похилі люди або які мають багато дітей. Вадим каже, аудиторську перевірку чекали вже давно, щоб виявити свої недоліки та отримати професійні поради. Нас вже всі знають, як ми працюємо і наше ставлення до киян. Цей сертифікат дасть нам більше працювати і надалі, більш якісно, щоб ми допомагали киянам і більше розв'язали проблеми. Усі працівники кол-центру впевнені у своїх знаннях та можливостях, тому запевняють, отримати сертифікат для них не проблема. Дана акція дасть нам акредитацію. Ми отримаємо сертифікат того, що ми відповідаємо державним стандартам контактних центрів. Однак навіть якщо сертифікати і не отримують, обіцяють виконати усі доручення аудиторської асоціації.
методические рекомендации по оптимизации процессов, которые не прошли по каким-то пунктам и не смогли, ну, то есть не набрали достаточное количество баллов для показателя эффективности. Показники якості обслуговування – основний критерій, за яким будуть аналізувати роботу контактного центру. Проте, окрім оптимізації витрат бюджетних коштів, асоціація визначить, чи відповідає контактний центр 1551 стандартам. Ці требования, вони основані на требованиях мирових стандартів в отраслі контактних центрів, але вони в той же час учитують і специфіку роботи государственного контактного центру. Некоторі, скажімо так, показатели, наприклад, скорость ответа на запрос. Контактний центр не тільки консультує киян телефоном. Можна звернутися в електронному режимі, на сайті та на офіційній сторінці у Фейсбук. Перевага тим, що через сайт, тобто заявник відразу бачить звернення, коли на нього дають відповідь. Звернутися до центру можна і через мобільний додаток. Оператори приймають виклики та надають консультації цілодобово. А завдяки аудиторському контролю сподіваються покращити свій професійний рівень. А ми з Нестою інколи відчуваємо себе справжніми чарівниками. Так, адже ми можемо з легкістю мандрувати, не виходячи із студії. І сьогодні ми запрошуємо вас у подорож до Словаччини, у місто Бардейов. Звідти на зв'язку з нами Стефан Хія, актор, телеведучий, до речі, випускник Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карго. Пане Стефане, вітаємо вас. Доброго ранку, пане Стефане. Доброе утро, здравствуйте. Знаємо, що у вас сьогодні важливий день, ви маєте поспішати на зустріч до... З президентом Словаччини, так? Так, у вас буде там інтерв'ю, можливо, якесь запитання поставите Андрею Кіски? Звичайно, у нас о годину зустріч з президентом, який приходить у Бардейов з робочим візитом, і ми, як телебачення, будемо при цьому, звичайно, щоб донести потім нашим глядачам у вістях, які вийдуть у п'ятницю в ефір, звісточку про його перебування. Яке запитання плануєте йому поставити, можливо? А це виникне, запитання виникне по ході, побачимо, тому що у нього зустріч є з мером, у нього є зустріч з керівництвом однієї шкіл, то будемо питати його про його перші враження нашого міста. Пане Стефане, але робота роботою, хочеться поговорити і про речі приємні. Знаємо, що ваше місто знаходиться під охороною ЮНЕСКО, там є багато цікавих пам'яток, хотілося б трошечки хоча б почути і про них. В 1986 році Бардейов отримав як єдине місто туди, колишньої Чехословаччини, золоту медаль ЮНЕСКО за охорону історичних пам'яток. І в 2000 році був записаний список мирової спадщини ЮНЕСКО в місті Кемінц. Список ЮНЕСКО записан сам центр міста. У мене є декілька відкриток, можливо. Так, ви можете показати, а ми на них подивимося, і наші телеглядачі також. Ось це центр міста, червоні стріхи будівлі. Це є наша взимку, наша ратуша і базиліка Святого Егідія, про яку ми, можливо, будемо говорити. І місто намагається, так би мовити, багато і коштів, і багато зусиль прикладає до того, щоб це наслідство, ця спадщина була на користь будучим генераціям, скажімо так. А як ось це робиться? Це реконструкція старих пам'яток? Чи буває таке, що відбудовують пам'ятки повністю з нуля, які були зруйновані? Поки що ми бережемо те, що реконструюються ті пам'ятки, які є. У Бардієві є, можливо, всій Середній Європі найбільш захоронений фортифікаційний систем, тобто система оборонних валів, кам'яних споруд. Але є така увага відбудувати південну башню, яка тут стояла 500 років тому, потім її знесли. Так що побачимо, що з цього вийде. Скажіть, у вас ще є найбільший алтар у світі, якийсь, де він знаходиться, я так розумію, мабуть, у тій базиліці, да, що ви розповідали? Не знаю, чи у світі, принаймні, головний алтар
У базиліці знаходиться 11 алтарів з років 1440 аж 1520. Один із них найвищий в Словаччині, його висота 17 метрів. Я можу показати його на відкритці. Так, буде цікаво побачити. Є якісь з ним, можливо, легенди або якісь традиції? Він у першому своєму вигляді, як він виглядав, він не доховався до наших років. Угу. Це є, так би мовити, і це одна із пластик. Снімання з крижа називається. Угу. 11 алтарів в купці, в одному місці, це є унікат не тільки Словаччини, але й унікат, мені здається, в Європі. Пане Стефане, ми знаємо, що в місті є не лише чимало архітектурних пам'яток, а також і такі місця, які купелі. Приносять задоволення для душі, для здоров'я, і це для купелі тіла. І для тіла. Розкажіть трошки про цей курорт. Чи користується курорт, він популярністю? Курорт надзвичайно популярний не тільки серед громадян Словаччини. Його завітають в нього і гості з України, з Росії, з Білорусі, з Канади, з Сполучених Штатів Америки, майже зі всього світу. Курорт невеличкий, зато він лікує всі, або в ньому можна лікувати майже всі захворювання, особливо захворювання шлунку, сердечно-сосудистих систем і все таке інше. У нас 13 істочників мінеральної води, яка п'ється, яка є, так би мовити, процедурально, або лікарями. Лікар напише, що треба вживати на ваш шлунок, я не знаю. Там істочник номер 7 або істочник номер 11. Дуже затишно в курорті. Курорт не є, знаєте, так би мовити, не є дуже... Він 4 кілометри від Бардієва знаходиться у такому ущіллі такий, серед лісів. І там дуже приємно відпочити, так що ви заходьте. Будемо дякуємо, там. Дякуємо, Стефан. Не будемо вас затримувати. Гарного вам матеріалу. Будемо чекати від вас нових включень. І передавайте президенту Словаччини величезний привіт від нас, від українців. Нагадаю, що з нами на зв'язку із Словаччина була і актор та телеведучий Стефан Хій. Позаду 1,5 години ефіру, але нам є ще чим вас здивувати. Зокрема, Людмила Нестеренко розповість про всі переваги велосипеда. Гадаю, її аргументи змусять багатьох киян залишити автівки в гаражах і пересісти на двоколісного друга. А ось як наразі себе почуває Надія Савченко, розпитаємо у її адвоката Марка Фейгіна. Він вийде з нами на прямий зв'язок. І нарешті, наприкінці години, говоритимемо про головну модну подію весни. Власницю столичного будинку моди Тетяна Абрамова розкаже нам про останні тренди цієї весни. Отже, ви вже зрозуміли, що буде цікаво, корисно, інформативно. Одним словом, помаранчево. Залишайтеся у нашій позитивній компанії. На хвилі помаранчевого настрою ми повертаємося в ефір «Ранку по-київськи». Продовжимо інформувати вас про всі найактуальніші події Києва, України та світу. Тож, про новини далі. Отже, Верховна Рада схвалила звернення до Радбезу ООН та Ради ЄС стосовно миротворчої місії в Україні. Цей документ забезпечить умови для введення миротворців на Донбас. Там йдеться про те, що ситуація на сході України є вкрай напруженою та загрожує мирному процесу. Натомість розгортання в Україні миротворчої місії забезпечить ефективну імплементацію Мінських угод. За час проведення АТО українські військові знищили більше 14,5 тисяч бойовиків. Про це заявив заступник командувача АТО полковник Валентин Федичев. За його словами, тільки з початку цього року терористи втратили майже 6,5 тисяч особового складу. А з дня перемир'я через спроби штурмувати позиції АТО лави терористів зменшилися на майже 1300 осіб. Українські військові також знищили майже 260 ворожих танків, біля 170 ракетних систем залпового вогню, 16 літаків, вертольотів противника.
Верховна Рада визнала частину Донбасу тимчасово окупованою територією. За відповідний проєкт постанови проголосували 280 народних обранців. Статус тимчасово окупованих отримали території Донеччини та Луганщини, де запроваджується особливий порядок місцевого самоврядування. Аж до моменту виведення всіх бойовиків та техніки і відновлення повного контролю за державним кордоном. Постанова набуває чинності на наступний день після публікації. Нагадаю, раніше Верховна Рада визначила райони Донбасу з особливим статусом управління. До переліку увійшло 85 населених пунктів в Донецькій і Луганській областях. У списку відсутні такі міста, як Донецьк, Луганськ та Дебальцеве. Мікс корисної та цікавої інформації традиційно пропонує вам ранок по-київськи. І далі наша постійна рубрика «Огляд преси», яка допоможе суттєво заощадити час, переглядаючи вітчизняні інтернет-видання. Інтерв'ю з актрисою Ірмою Вітовською. Своїм читачам пропоную «Лівий берег». У матеріалі артистка розповідає про нову виставу, де зіграла головну роль. Спектакль «Сталкера» за мотивами п'єси Павла Ар'є «Баба Пріся» – це тандем двох театрів – «Золоті ворота» та «Молодого». У виставі йдеться про дивакувату родину, котра мешкає у зоні відчуження. Коли ж очікувати на прем'єру однієї з головних театральних прем'єр сезону, дізнавалися журналісти «Лівого берега». Про гетьманівну Єлизавету Скоропадську йдеться у матеріалі на сайті «Тиждень.UA». Друга дочка гетьмана Павла Скоропадського та його дружини Олександри стала помітною постаттю в історії українського визвольного руху. Талановита скульпторка, секретарка і помічниця батька, очільниця українського гетьманського руху, вона досі мало знана широкому загалу в Україні. Утім, на думку оглядачів видання, Єлизавета Скоропадська обов'язково посяде гідне місце у плеяді українських діячів патріотів. Більше про долю цієї обдарованої жінки читайте у тижні. Дзеркало тижня пише про те, що після 400-річних пошуків археологи таки знайшли рештки Мігеля де Сервантеса. У січні повідомлялося, що експертам вдалося виявити місце поховання з ініціалами МС, всередині якого знаходяться лише кістки, оскільки скелет повністю не зберігся. Знахідка була зроблена в склепі в одному з мадридських монастирів. Фахівці припустили, що вибиті ініціали можуть свідчити про те, що тут знаходяться останки Сервантеса, і почали їх вивчення. Відтак, у вівторок, 16 березня, фахівці підтвердили, що знайдені рештки – це рештки автора Дон Кіхота і його дружини. Усі деталі щодо їхнього дослідження читайте на сторінках «Дзеркала тижня». Адвокати, які захищають Надію Савченко, знайшли нові докази її невинуватості. Зокрема, що їх підзахисна не перетинала незаконно українсько-російський кордон. Про це повідомив адвокат Надії Савченко Марк Фейгін на своїй сторінці у Твіттері. За його словами, поки ці докази вивчають. Нагадаю, Надія Савченко перебуває в російському СІЗО з літа минулого року. А російська сторона звинувачує її у причетності до загибелі журналістів на Донбасі та у незаконному перетині кордону. У грудні українка почала голодувати та на знак протесту проти її незаконного ув'язнення. Після понад 80-денного голодування Надія почала їсти через погіршення стану здоров'я. Утім, а з понеділка знову відновила голодування, протестуючи проти свавілля російської влади. Напередодні Петро Порошенко заявив, що Україна наполягає на негайному звільненні Росії усіх заручників, включаючи Надію Савченко. Отже, рухаємося далі. Змінити авто на велосипед. Така думка все частіше виникає у киян. Двоколісний друг допоможе не лише суттєво заощадити, а й стане викликом у боротьбі за чисте довкілля. Тим паче, що в столиці вже незабаром з'явиться новий веломаршрут, котрий з'єднає Троєщину із Хрещатиком. Ба більше, мешканців столиці безкоштовно навчатимуть безпечній їзді на велосипеді у мегаполісі. Чим не привід залишити автівку в гаражі? Дійсно, привід. Наша ранкова пташечка Людмила Нестеренко розповість про всі переваги двоколісного друга. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Люда, доброго тобі ранку, готові слухати. Вітаю, студія. Планується, що у найближчому майбутньому велосипедна інфраструктура міста буде збільшуватись. І ми з вами побачимо на дорогах все більше велосипедистів, які рухаються на роботу. Які ж переваги у цього двоколісного товариша перед іншим транспортним засобом, сьогодні нам розповість власник велопрокату Олексій Кушка. Пане Олексій, вам слово. Доброго ранку. Ну, дійсно, на велосипеді, якщо будете рухатись, ви зекономите, по-перше, гроші, тому що це дійсно дешевше, ніж на машини пересуватися. Бензин дорогий,
чимало коштів зекономите. І якщо будете рухатись на велосипеді, це для вас активний спосіб життя. Кожного ранку і ввечері по 30-20 хвилин, рухаючись на роботу, ви будете себе тримати в тонусі. Це дуже добре. А скажіть, будь ласка, які є види цього транспортного засобу? Існує декілька видів, але для пересування на роботу чи з роботи вам підійде міський велосипед чи гірський велосипед. У міського є там наявності одна або три швидкості, може 7 бути, у гірського трошки більше, 21 і так далі, швидкість в нього є. А скажіть, з якою швидкістю середньою передвигається велосипед саме по місту? Велосипедист на велосипеді, якщо при наявності інфраструктури, може розвивати скорість там до швидкість до 35 км, 40, але від 25 до 35, десь так, середня швидкість. Якщо немає інфраструктури, 10, 15, 20, в залежності від ділянки, де він пересувається на велосипеді. Дякую. Студія. Люда, дякуємо тобі. Ну що, Денисе, Люда переконала тебе просісти на велосипед? А мене не треба було переконувати, Настя. Мене вже давним-давно є велосипед. Чому ж ти на ньому не їздиш на роботу? Чому я його ще тут не бачила біля телекомпанії? Не зможу подолати ці пагорби, але обіцяю зробити це. Нагадаю, що з нами була на зв'язку Людмила Нестеренко, котра розповіла про всі переваги двоколісного друга. Повертаємося в студію «Ранку по-київськи». Звичайно, продовжимо актуальні теми. Детальніше маємо можливість просто зараз дізнатися про стан та останні рішення українки Надії Савченки щодо повернення до голодування. У нас на прямому зв'язку адвокат української бранки Марк Фейгін. Марк Захарович, добре утро, ви нас слышите? Доброе утро. Да, я вас слышу. Доброе утро, доброе утро. Уже говорилось о новых доказательствах невиновности Надежды Савченко. Скажите, пожалуйста, что это за доказательства, о чем идет речь? Ну, мы продолжаем получать из Украины биллинг телефона Надежды Савченко не только 17 июня, документ, который мы уже представили в следствии давно, еще в декабре, но и за другие периоды, чуть более ранние, и те, что были периоды позже, когда она уже в плену находилась, потому что телефон, когда у нее отняли, время от времени включали. И для нас очень важны были промежутки до 23 июня, когда ее, собственно говоря, передали с рук на руки российским спецслужбам. И более или менее складывается картина очевидная, по которой, собственно, Савченко, разумеется, не переходила границу самостоятельно, где-то непонятно, таким образом нарушая статью 322 Уголовного кодекса о незаконном переходе границ, а точно была перевезена на автотранспорте и передана с рук на руки российской стороне до пограничного пункта. А помимо всего прочего, нам удалось как бы получить благодаря этому биллингу доказательство того, что, помните, был такой персонаж, который воевал на стороне сепаратистов, назывался священником. И он давал интервью, что якобы... И это даже он дал показания вследствие о том, что якобы Савченко его чуть ли не пытал и хотел у него вырезать органы внутренние. Так вот, биллинг телефона показывает, что в это время Савченко находилась в сотнях километрах от него в своей военной части в Бродах. И, естественно, никаким образом пересекаться с этим персонажем не могла. То есть вот каждое новое доказательство, оно свидетельствует о том, что нагромождение в отношении Савченко обвинений построено на лжи, понимаете? Мы все это, конечно, упаковываем, так сказать, и будем передавать следствие. Помимо всего прочего, 12 марта Генеральная прокуратура Украины, соответственно, соглашению о правовой помощи, передала российской стороне по ее запросу российского следствия по соглашению о правовой помощи документы все те же, но и дополнительные, которые параллельно, значит, ведущиеся в следствии в Украине, собраны в качестве доказательств невиновности Савченко. Таким образом, в российском деле уголовном в отношении Савченко присутствуют не просто фактические данные, которые передавали адвокаты, которые требовали бы проверки и оценки, а уже полноценные доказательства ее невиновности. Спасибо Поэтому большое. Мы рассчитываем... Да-да. Марк Захарович, скажите, пожалуйста, как вы считаете, почему Надежда приняла решение снова голодовать? Ну, наверное, вот все потому же, потому что сумма этих доказательств ее невиновности не приводит к процессуальным решениям. То есть на основании всех этих доказательств ее бы действительно должны были как минимум изменить меру пресечения, потому что 9 месяцев под следствием в тюрьме сидит невиновный человек. Это ее возмущает несправедливость, и поэтому, наверное, прямым следствием это является ее
Вот такой экзотический способ борьбы. Мы ее сильно отговаривали, я с ней в понедельник говорил, но это ничего не помогает. То есть она решила голодать дальше. Но мы не оставляем надежды все-таки убедить ее, что у нас и без того достаточно рычагов давления для того, чтобы без голодовки, без того, чтобы прибегать к этому способу, угрожающему жизни и здоровью, добиться результата. Спасибо, спасибо, Марк. Надеемся, что вы также добьетесь результата. Нагадаю, что у нас на связи был Марк Фейгін, це адвокат Надії Савченко. Ну, ми продовжуємо ранок по-київськи і продовжуємо, звичайно, надавати вам цікаву, важливу і дуже важливу інформацію інколи. Так ось, хочу сказати, що, Настя, я почитав зовсім нещодавно, що люди твого знаку зодіаку полюбляють жартувати. Так мені... і твого ж теж, ми ж... Ну так, ми однакового знаку зодіаку. Це, мені здається, факт, так? А по-друге, розуміють, що це корисно для здоров'я, тому ми часто посміхаємось. Це то також факт. А от розповідай, що такі анекдоти ми маємо собі розповідати. Наприклад, ну, давай. Лікар забув бінокль у шлунку пацієнту. По-моєму, смішно? І, по-моєму, також не смішно. Тут трохи, мабуть, зірки неправі. Але, знаєш, всі мають право на помилку. Але в гороскопу ранку по-київськи він завжди має рацію, завжди всіх налаштовує на позитивний день. Тож давайте подивимося його просто вже за мить. Традиційно починаємо гороскоп зовні. Сьогодні день доленосних рішень, тому будьте уважні та терплячі. Зорі радять прислухатись до порад рідних та друзів. Втім, остаточний вибір слід зробити самостійно, побувши перед цим деякий час наодинці. Тільці, приділіть більше часу коханим. Сьогодні вони вкрай потребують вашої підтримки. У ділових відносинах не забувайте про розумну обережність. Положення планет цей день вказує на високі ризики. Близнюки, на вас чекають успіхи у кар'єрі, можливе неочікуване підвищення та похвала з боку керівництва. Утім, вечір зорі радять присвятити родині. Сімейний затишок допоможе позбутися наслідків щоденних робочих стресів. Раки, самоконтроль допоможе уникнути конфліктів, а відверта розмова – подолати розбіжності. Пам'ятайте, ви душа колективу, тому всі труднощі та непорозуміння незабаром минуть. Леви, сьогодні ви отримаєте заслужену винагороду, сповна нею насолодитися заважатимуть повсякденні обов'язки. Зорі радять не соромитися та попросити рідних допомогти. Діви, слушний час для зустрічей та розвитку ділових відносин. Поміркований ризик виправдається. У другій половині дня навряд чи вірогідні важливі контакти, тому ввечері все ж таки дайте собі перепочити. Терези, зорі радять взяти під контроль особисті витрати, а в цей день розумна економія не завадить. Зважено поставтеся до власних ідей. За прогнозами зірок, із запланованого у цей день успішних проєктів в майбутньому не вийде. Скорпіони, день дали для самопізнання та самореалізації. Прислухайтесь до себе, ви самі зможете виконати більшість власних бажань. Стрільці, сьогодні приділіть максимум часу хобі та захопленням. Можливо, вам вдасться відкрити в собі нові таланти. Не нехтуйте думкою оточуючих. Козероги, спокій – те, що вам необхідно. Намагайтеся сьогодні уникати гучних компаній та натовпу. Не долучайтеся до сварок у колективі. Усі проблеми в цей день вирішаться без вашої участі. Водолії, зателефонуйте старому товаришеві. Цілком вірогідно, що хтось сьогодні чекатиме на ваш дзвінок. Положення планет вказує на те, що у вашому житті мають відновитися напівзабуті зв'язки. Риби, сьогодні ви відчуєте гармонію з Всесвітом. Спробуйте зберегти цей стан якнайдовше. Це допоможе по-новому подивитися на звичні речі та знайти вихід із, здавалось би, глухих кутів. У столиці третій день поспіль триває український тиждень моди. Свято витонченості та краси у мистецькому арсеналі. Ось уже котрий рік збирає головних модників столиці, котрі приходять подивитися на колекції провідних вітчизняних дизайнерів. Відтак, уже в цю суботу, 21 березня, на подіум вийдуть моделі в одязі від модного дому Тетяни Абрамової, з якою ми й будемо говорити про головні тренди майбутніх сезонів просто зараз. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Тетяно. Раз ми вже згадали про український тиждень моди, то просто не можемо не спитати, що ж буде в тренді. Це ж показується колекція осінь-зима, да? 15-16 року. Да. Що носитимемо? Ну, якщо осінь-зима, то, звісно, трикотаж. І якщо трикотаж, то, звісно, від нашого бренду.
И знаете, наверное, то, что это все-таки производится в Украине, mm-hmm. и хоть и говорят, что украинской моды как таковой нету в нашем понимании. Мода – это интернациональное понятие. Но она созревает и создается в Украине. Mm-hmm. Поэтому в наших коллекциях точно так же будет очень деликатно присутствовать. Вот вы будете чувствовать отголосок украинского костюма. Хоть mm-hmm. это современные тренды. И нам очень приятно, что наши коллекции откликают, находят отклик в Европе, в Италии. И мы mm-hmm. сейчас уже официально работаем с многими европейскими странами. Но когда смотришь на эту коллекцию, то ты понимаешь, что она создана в Украине. Ну, это многослойность, конечно, это тоже как одна из, mm-hmm. скажем так, характерных признаков украинского костюма. Это орнаменты, это косы. Mm-hmm. Ну, о моде нельзя говорить, ее надо видеть. И поэтому, конечно, я приглашаю всех посмотреть наш показ и на онлайн, и mm-hmm. уже, соответственно, если будет такая возможность в мастерском арсенале. Поэтому я думаю, что она порадует. А скажите, вже от останнім часом, так, ви казали про Європу, користуються, да, український бренд? Да. Я бачив да. багато колекцій, ну так, крадькома. А там з косами ходять, з вишиванками, щось таке, да, європейські модельєри полюбляють. Ну, во-первых, Україна сейчас, она действительно в тренді в Європі. Это, наверное, сейчас очень благоприятное время, когда мы можем делать, официально о себе заявить. Можна. И очень достойно, и предоставить качественный продукт. Але я хочу зрозуміти, це от кутюр, чи це буде носитися? Нет, чи прата-порта? Нет, нет. Ну, что касается нашего бренда, то мы создаем одежду, знаете, как говорила Коко Шанель, мода – это то, что ходит на улице. Вот mm-hmm. поэтому мы создаем ту моду, которая ходит на улице. И поэтому для нас очень важно, чтобы именно мы создавали одежду, которую можно распространять и, скажем так, знаете, распространять по всей Европе, и она имеет европейский характер и украинскую природу. А европейцы готовы ходить в вышиванках? Ну, подождите. Ну, во-первых, я вам скажу, я вас порадую или не знаю, но у нас есть русские заказчики, которые покупают вышиванки, и нам очень приятно. Да, и поэтому и для многих европейцев это, ну, это я не могу назвать трендом, но это из чувства солидарности, конечно, с нашей страной. Есть такие примеры, но, конечно, не массовые. Поэтому, понятно, для нас очень важно, когда для многих европейцев то, что продукция куплена украинская, это уже для нас большой плюс. Пані Тетяно, не секрет, що ну так вже склалися обставини, що ми, українці, звикли більше носити одяг іноземних виробників. На вашу думку, чому так сталося? Ну, во-первых, наверное, это еще шло родом из Советского Союза, mm-hmm. потому что у нас всегда почему-то воспринималось то, что там это всегда лучше. Mm-hmm. Да? И, к сожалению, за те годы, которые в 20 лет нашей независимости, легкая промышленность, которую я представляю, к сожалению, она не просто стояла на коленях, но практически она уничтожена. И во многом сейчас мы делаем, вот наша компания в том числе, мы очень активно, знаете, кричим и лоббируем интересы среднего бизнеса mm-hmm. в легкой промышленности. Потому что, в принципе, у нас нет возможностей создать легкую промышленность такую же, как в Европе. Начиная с того, что у нас нет сырьевой базы, у нас нет хорошего mm-hmm. сырья, и у нас нет материально-технической базы. То есть я, знаете, конечно, как человек, который больше представитель бизнеса, mm-hmm. чем фэшн, да, то я могу сказать, для того, чтобы создать красивый продукт, его надо создать на правильном оборудовании, на хорошем качественном оборудовании, из хорошего сырья. Да, мы вкладываем наша добавленная стоимость, это наша голова, это наши руки, это наш дизайн, это наше качество, но без хорошего оборудования мы не создадим хороший продукт. Тобто особенно, если касается трикотажной отрасли. Ваш трикотаж – це все закордонного виробництва технічна база, да. І це волокно, і это сырье, і это сырье, как правило, это итальянское сырье. К сожалению, але це український, але це українська ідея. Давайте подивимося. Да, українська ідея, давайте українська подивимося, як це гарно виглядає. Да, так. Да. Будь ласка, в ефір можна? Відео. От можете прокомментировать. Я не знаю вообще, вот насколько, например, это можно нужно комментировать, и я думаю, может, это интересно будет нашим зрителям о том, что это вот то, что мы видим, это надводная часть айсберга. Да, вот мы создаем красивый продукт. Знаете, я всегда очень люблю цитировать нашего бывшего премьер-министра, который говорил о том, что мы должны создать машиностроение для легкой промышленности в нашей стране. Например, мы закупаем оборудование у очень известной немецкой компании, заводу, которому 150 лет. Вот мне интересно спросить, сколько лет потребуется нашему машиностроению для легкой промышленности, чтобы создать такого плана оборудования. Поэтому сейчас то, что планируется реформировать легкую промышленность,
Мы должны начать с того, что нам надо снять 5% налог на импорт ввозного оборудования. Мы должны снять НДС на ввозное оборудование. То есть мы должны помочь производителю отечественному создавать такой продукт. Дивіться, пані Тетяно, і тут виникає таке запитання. Експерти стверджують, що якщо ми хочемо зараз заощадити на одязі і підтримати українського виробника, власне, маємо купувати український одяг. Але знову ж тут замкнене коло. Ви кажете, це іноземна сировина, інші дизайнери шиють з іноземних тканин. Чи не вже український виробник таким чином выйдет дешевше? Ну, конечно, будет дешевле. Во-первых, начиная с того, что все-таки мы вкладываем рабочие силы, это украинская, естественно, она все-таки, как бы там ни была, она дешевле, если сравнивать с европейскими производителями. И потом, мы очень мобильны, и мы очень хорошо ориентируемся на нашем рынке. Например, что касается нашего предприятия, то именно формат нашего предприятия, небольшое предприятие, это, знаете, вот в Италии 90% экономики это создается, ВВП создается на предприятиях, средний бизнес, да. И, к сожалению, у нас на сегодняшний день большие предприятия, они не могут на этом рынке адаптироваться, они очень тяжеловесные, они не могут быть гибкими. Будущее за такими предприятиями, как наше. Нашим предприятиям, конечно, надо помочь. И, естественно, мы очень конкурентоспособны, потому что мы очень чутко чувствуем рынок, мы очень быстро реагируем, мы все-таки ощущаем ментальность нашу, как бы там ни было, все-таки украинские женщины, они больше любят одеваться, и ярко любят одеваться, и все-таки уже с европейским налетом таким, да, вот у нас должна быть одежда, мы должны выглядеть не хуже европейки, вот, а иногда даже и намного лучше. А що ви можете сказати? За останній рік ви якось моніторили, з'явилося більше українських молодих дизайнерів, українських підприємств легкої промисловості. Це ж зараз вот тренди. Вот это разные вещи. Дизайнеры и предприятия легкой промышленности для меня это немножко вони разное. Вони не співпрацюють. К сожалению, на сегодняшний день очень сложно, как-то модное слово, имплементировать, да, идеи дизайнеров в массовое производство. Чому ж так? Потому что... Все хочуть кутюр. Створюють, так? Ну, ви розумієте, от тут треба знайти баланс. От це те, що ми говоримо, будущее за середніми підприємствами. Оно должно, одежда должна производиться мелкими сериями. Ні одна, ні жінка не хоче увидеть похожую на себе одежду где-либо встретить, да? Поэтому широкий ассортимент и мелкие серии. Вот это тот залог успеха, который позволит одеть украинскую женщину в украинского производителя, а не селебрити в очень дорогую одежду, которая производится очень единично и которая производится очень мало. К сожалению, будущее все равно за мелкими тиражами. Це те, що необхідно для будь-якого производства. Дякуємо вам за те, що розповіли про те, що відбувається у легкій промисловості, про українську моду. Дівчатам, думаю, було сьогодні дуже цікаво. Я нагадаю, що гостею нашої студії була Тетяна Абрамова, власниця одного з вітчизняних будинків моди. І приглашаю вас всіх на наш показ 21-го числа. Буде дуже красиво. Ну, ми запрошуємо в студію Юлію Боннер. Вона готова розповісти про найголовніші новини станом на 9-ту годину. Юля, тобі слово. Вітаю, почнемо із свіжої інформації з українського сходу. В зоні антитерористичної операції продовжує спостерігатися тенденція до зменшення кількості провокативних обстрілів українських позицій, інформують в штабі АТО. Цієї ночі противник 11 разів хаотично застосовував стрілецьку зброю проти наших військових. На Донеччині російсько-терористичні угрупування 4 рази відкривали вогонь по Опитному, 2 по Авдіївці, 1 раз по Пісках. На Маріупольському напрямку вже декілька тижнів поспіль місцем протистояння є селище Широкіне. Цієї ночі ворог двічі зі стрілецької зброї вів вогонь по цьому населеному пункту. Також зафіксовано збройні протистояння бойовиків поблизу Чермалика. Незважаючи на спроби окремих бандформувань розв'язати збройне протистояння, військовослужбовці сил АТО вогонь відкривають тільки у відповідь і лише у випадках прямої загрози життю наших бійців. Проте, не дивлячись на зменшення кількості обстрілів, бойовики продовжують нарощувати військову техніку та живу силу. Про це повідомляє керівник інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. За його даними, протягом останньої доби зафіксовано перекидання 7 ворожих танків, 11 бойових броньованих машин та 8 мінометів в район Станиці Луганської. Таким чином створюється ресурсна база для подальшої ескалації конфлікту, резюмував Тимчук.
На концерні «Стирол» бойовики ховають танки та самохідні артилерійські установки. Про це повідомив заступник командувача АТО полковник Валентин Федічев. Наразі, за його даними, на території концерну 16 танків терористів, 9 САУ «Гвоздика» та 12 гаубиць. Федічев також повідомив, що в Горлівці на території центральної збагачувальної фабрики знаходиться десяток градів. Ці дані спростовують твердження ватажків ДНР та ЛНР про виконання бойовиками мінських домовленостей, підсумував полковник. Уряд Німеччини має намір виділити додатково близько 18 мільйонів євро на зведення нового саркофага над зруйнованим реактором Чорнобильської атомної електростанції. Відповідний проект підготувало Міністерство фінансів Німеччини. У документі зазначається також, що протягом наступних 4 років, з 2016 по 2019, Німеччина надаватиме щорічно 4,5 мільйони євро на роботи з санації на електростанції. Протягом наступних 2 років Рада Європи надасть Україні 45 мільйонів євро для проведення реформ. Найбільшу частину суми спрямують на сферу захисту прав людини. Про це сказала керівник Офісу Генерального директорату програм Ради Європи Верена Тейлор. Крім того, план дій передбачає допомогу в проведенні конституційної та судової реформи, децентралізації, чесних виборів, а також сприяння у боротьбі з корупцією. Міністерство охорони здоров'я України запроваджує нову систему регулювання цін на ліки. Про це заявив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. За його словами, нова система дасть можливість лікарням та аптекам набагато легше закуповувати потрібні ліки. Квіташвілі також додав, що міністерство розраховує, що сьогодні уряд затвердить постанову, яка скасовує перереєстрацію лікарських засобів. Ми вирішили відійти від ценорегулирование. Вы знаете, что я министерство, то есть я лично подписывал почти там раз в 2 дня роспись или перечень оптово-отпускных цен. Из-за того, что меняется курс гривны, эта процедура там шла почти каждый день, уже никакого эффекта не давала. Мы это убираем и начинаем снова с нуля, с новой системы, которая будет намного гибкая, намного либеральная. На «Київпастранс» чекає значне скорочення управлінського апарату та реорганізація автопарків. Все це дозволить знизити щомісячні витрати більш як утричі – на 40 мільйонів гривень. Про це заявив гендиректор підприємства Сергій Майзель. Також у планах «Київпастрансу» до жовтня впровадити електронні квитки оплати за проїзд у міському наземному транспорті. При цьому обіцяють зберегти нинішні ціни на проїзд. Якщо економічна ситуація буде принаймні така, як вона зараз, і не буде ніяких змін, то вартість на наземний транспорт буде зберігатися тою, якою вона є. Кияни, у будинках яких встановлено теплові лічильники, цієї зими сплачували за опалення на третину менше, аніж ті, хто їх не має. До такого висновку дійшла міська комісія, проаналізувавши нарахування у багатоповерхівках, які облаштовані приладами обліку. Якщо їх встановити в кожному будинку, то містяни загалом зможуть заощадити значні кошти. Про це заявив мер столиці Віталій Кличко. Тому дав завдання до кінця року обладнати такими приладами всі багатоповерхівки столиці. Мы должны сделать все для того, чтобы в максимально короткие сроки до начала следующего отопительного сезона на каждом из домов был установлен счетчик. Это даст экономию в миллиарды гривен для города, для киевлян. Наша задача заставить монополиста поставить эти счетчики. Таких счетчиков в городе Киеве еще насчитывается примерно более 5000 домов, там, где счетчики не установлены. Мер Києва Віталій Кличко проінспектував роботу кіосків з продажу соціального хліба. Міський голова вирішив переконатись, чи достатньо в таких магазинах хлібобулочних виробів і чи дотримується «Київхліб» фіксованої ціни на соціальні сорти. Нагадаю, у листопаді минулого року підприємство стало переможцем інвест-конкурсу зі створення кіосків з продажу соцпродукції і зобов'язалось 3 роки тримати ціни на хліб. Зокрема, український на ядках має коштувати 5,25. Пшеничний – 4 гривні 5 копійок, а батон – 4,15. Результатами перевірки мер задоволений. Він зазначив, такі сучасні кіоски до того ж не псують зовнішній вигляд міста. А до кінця року, наголосив Віталій Кличко, їх у Києві має бути 200.
Я зустрічався з керівництвом ПАТ «Київкліп» і поставив жорсткі умови. Хліб не повинен підвищуватись, тому що з початку року хліб підвищився в ціні тричі. І ПАТ «Київкліп» повинен дотримуватись умов конкурсу, які одна з умов конкурсу – не підвищення хлібу. Більш того, одна з ключових складових – відкриття пунктів соціального продажу хліба. Зараз їх відкрито 7, до кінця 10 в стадії підключення. До кінця березня, через 2 тижні, їх повинно бути 50. Такими були ранкові новини. Свіжа інформація від СТН уже о 13-й. Ну, а просто зараз Настя та Денис ділитимуться цікавим і корисним. Обов'язково поділимося. Юлячка, відпускаємо тебе, але телеглядач тебе чекає о 13-й годині за найсвіжішими новинами на цей час. Все. А ми продовжимо ранок по-київськи. І останні феєричні півгодини ефіру будуть такими. Ми розповімо про містичне число Києва, комбінація з яких цифр стала фатальною в історії нашого міста. Містичну тему продовжимо привидами. Чи варто їх шукати у телецентрі? Про це дізнаємося з ексклюзивного сюжету. Наприкінці ж програми співатимемо разом з народним артистом України Фемієм Мустафаєвим. У Дениса також гарний голос, тож дочекайтеся на цей неповторний дует. Я впевнена, буде цікаво. Не перемикайте. Що ж, продовжуємо наш помаранчевий ефір у студії «Ранку по-київськи». Денисе, ось на твою особисту думку, чи варто вірити в нумерологію? Нумерологію? Не знаю, навіть ти мене став трошки в глухий кут, не знаю. Ну, треба перевіряти в крайньому випадку, можна довіритися інколи. Врешті, до чого я це в тебе питаю, так? Не знаю. Річ у тім, що наша постійна рубрика «Київ у цифрах» сьогодні буде особливо цікавою. Слухай, нумерологи вважають, що у будь-якому числі закодовано певну подію. До речі, порядок цифр у числі значення немає. Отже, переглянувши літописи, українські історики були вражені, що цифри 0, 1, 2 і 4, зустрічаючись, мали фатальне значення для Києва. Так, наприклад, 1024 рік. У битві під Листвином Ярослав Мудрий зазнав нищівної поразки від свого брата Мстислава Тьму-Тараканського. Наслідок єдину країну брати поділили по Дніпру. Ярослав залишився у Києві, втративши частину міста, а Мстислав сів у Чернігові. 1204 рік. Князь Смоленський Рюрик і князь Новгород-Сіверський Всеволод розгромили Київ так, що в порівнянні з цим погромом захоплення міста Андрієм Боголюбським 1169 року здається дитячою забавкою. Останній хоча б не чіпав монастирі, а цього разу пограбували навіть Десятинну церкву та Софію Київську. 1940-й. Чи варто коментувати захоплення Києва монголо-татарами на чолі з ханом Батиєм, коли від розкішного і величного міста залишилося не більше 200 будинків. 1420-й. У Києві раптово почалася епідемія чуми. Як повідомляє літопис, число хворих настільки збільшилося, що бракувало вже здорових людей для поховання мертвих. І ось нарешті 2004 та 2014 роки. Два майдани, коли українці вийшли заради свого майбутнього на багатомісячну акцію протесту. І як після цього не вірити в нумерологію? Ну, знаєш, Денис, радує одне, що наступне число, комплект із таких фатальних цифр української історії – це 2041. Отже, в найближчі декілька десятків років будемо жити точно спокійно. Знаю, що нумерологія – це дуже гарно, коли я ось з зарплатнею. То, там. Тут треба цифри вважати. Ну, це правда, але це про інше, так? Я тебе збив, давай збив, про інше, відгадай загадку. Олівець, але він не пише. Вгадаю з першого разу. Давай. Телецентр український. Ой, на Мельникова 42. Я думала, що ти будеш дуже-дуже довго вгадувати. І справді, саме так називають телецентр на Дорогожичах. А чи знаєш ти, чому його так називають? Ну, я думаю, просто через зовнішній вигляд він, ну, схожий. Просто, ну, знаєш, я в дитинстві вважала, що Олівець так називають, тому що цілком логічні аналогії. Там багато журналістів працює, вони акули-пера, врешті Олівець. І не повіриш, співробітники музею телебачення також припускають подібну версію. А ще вони знають дуже багато легенд, пов'язаних із цією будівлею. Що ж, далі дізнаємося і про них. У народі цей хмарочос називають не інакше, як олівець, а все тому, що саме на нього він схожий з висоти пташиного польоту. Споруду заввишки 97 метрів зводили майже 10 років. Почали в СРСР, а закінчили вже в незалежній Україні. Місце обирали довго.
Одне з вірогідних місць, документальних свідчень таких, щоб на папері, я не можу надати, але одне з місць – це на Печерську, в районі кінотеатру «Зоряний». Серед інших місць, де планували спорудити телецентр, це навіть створити його в межах Жовтневого палацу, там на Інститутській, в центрі. На набережно Хрещатицькій були ідеї його створити, на іподромі і в районі Палацу культури «Україна». Площа телецентру становить 87 тисяч квадратних метрів. І одночасно тут може працювати 2,5 тисячі осіб. Цікаво, що олівець – єдина споруда Києва, котра має власну пожежну частину. Звести її довелося через високий рівень легкозаймистості та велику кількість пожеж. У підвалах олівця є величезні бомбосховища. Збудували їх спеціально для роботи у важкий період, потреба в якому була зумовлена холодною війною. Сам же телецентр приховує чимало моторошних легенд. Про те, що тут живуть привиди, про те, що телевізійники не люблять цей телецентр, або не те, що не люблять, а ветерани з пересторогою такою і певним небажанням хотіли переходити сюди. Про те, що привиди зустрічають як на 24-му поверсі, так і по всім лабіринтам телецентру апаратно-студійного комплексу. Про те, що він до цього дня не добудований. Про те, що всі кімнати і апаратні діють і в експлуатації, незважаючи на те, що на папері він не зданий в експлуатацію. Наприкінці 90-х років телецентр був оснащений сучасним електронним обладнанням на суму в 13,5 мільйонів доларів. Нині на ньому працює, зокрема, і Перший національний. Його репертуару можуть позаздрити найвідоміші виконавці – оперні арії, народні і навіть естрадні пісні. Фемію Мустафаєву під силу абсолютно все. Український співак кримсько-татарського походження займає активну громадську позицію. Він дає концерти в зоні АТО, а ще передає свій досвід молоді. Але перше ніж ми розпочнемо наше спілкування з паном Фемієм, пропонуємо ближче познайомитися з його творчістю. Поклонімо землі, що квітує під небом високим. Ви як пам'ять в солдатських руках через пройдені роки. Нам кажеться всегда, що вони діти, птінці родные, наші синов'я, они дороже нам всего на світі, і к ним любов у каждого своя. Мальчишки угловатые, смешные, натянутая тонкая струна. Взрывные, озорные, заводные, они нередко нас лишают сна. Сыновья, сыновья, Украины надежда, вам погоны к лицу и гражданских одежды. Гордость вы и тревога матерей и отцов. В жизни нашей всегда вы основа основ. Пане Фемію, доброго ранку. Раді вітати вас у нашій студії. І, власне, якщо відштовхуватися від того відео, яке щойно ми бачили на наших екранах, то знаємо, що ви багато даєте концертів в зоні АТО. Проєкт «Народна філармонія», ви берете в ньому участь. Хотілося б дізнатися трошки детальніше. Ну, не зовсім «Народна філармонія», це, знаєте, випадково було, коли мене запросили в цей гурт. Ось, я дуже радий, дуже вдячний за те, що вони запросили мене. І ми об'їздили дуже багато наших військових хлопців, багато цих бригад.
Ви знаєте, от зараз дивився ці, переглядав, бачив ці очі, які я бачив, по-справді, знаєте, тепліє в душі. Бо я бачив цих хлопців, цих, які от, деяких хлопців вже немає. Вони вже загинули. Серце небесне, бо вони захищають нашу країну. Це тяжко. Але, знаєте, вони знали, на що і для чого вони йшли. Я розмовляв з ними. Ось, і зараз у мене вийшла ще одна пісня на слова Дмитра, не пам'ятаю вже, от бачите, просхвилювався на музику Анжели Ярмолюк, Чистяка, яка називається «Я до тебе прийду». Я до тебе прийду восени, взимку, влітку і весною. Дуже гарна пісня, я думаю, що вона буде десь звучати. Про тих хлопців, які загинули. Але вони залишаються в нашій пам'яті і залишаться нас назавжди. А ті хлопці, які зараз захищають нас, я хочу їм побажати, щоб вони всі повернулись додому. І щоб цей жах, який зараз твориться в нашій країні, щоб він закінчився побистріше. Пане Фомі, ви сказали, що дали багато концертів. Скільки? Чи не рахували? І ну, де? Більше 40 десь. Більше 40? Так, да, так. Да. Я, звичайно, міг і більше, але це не, зараз це вже не просто. Бо там вже треба дозвіл. Дозвіл. Це не просто. Але я вибудовую якісь там, щоб можна було з'їздити до них. Ну, будете продовжувати, так, так їздити? Так, так, звичайно, звичайно. Знаю, що особливо резонансним, якщо можна так сказати, був ваш виступ на Арабатській стрілці. Там тоді слухали не лише українські військові вас, так? Так, да, було таке, мабуть, ви десь чули таке, де? Так. Так, коли ми приїхали на Арабатську стрілку, то російські кордони були десь метрів там 300. Ми дали концерт, навіть вони чули там, а потім поїхали повечеряти ще ближче до хлопців. Вони казали, що в них так, їдальня. І коли ми під'їжджали, навіть там спрацювала ця розтяжка. І почалися зараз такі дії, незрозуміло для нас, звичайно. Прожектори такі дуже міцні. Хлопці кажуть, так, швидше давайте, бо може бути провокація якась. І ми якраз ми встигли поснідати і з Італії поїхали. Ви як кримсько-татарського походження, так. Скажіть, ви, мабуть, дуже, я розумію, важко переживали ситуацію з Кримом, з півостровом. Як, я знаю, що ви також допомагаєте переселенцям. Яка ваша допомога? Так, ну, допомога, яка? Я артист, я можу тільки зробити концерт, зібрати якісь гроші, речі там. Були такі пару концертів, так. Да. От, я знаю, що є такий батальйон Крим, я з задоволенням поїхав і заспівав для хлопців. Ну, це я думаю, що... Кримсько-татарською? Звичайно, в мене вийшов диск великий. Кримсько-татарською мовою, який називається «Ватаним». Я дуже дякую Мустафі Джемельові, який допоміг мені це зробити. Ось, і, звичайно, в репертуарі у мене багато кримсько-татарських пісень. І завжди, коли є можливість, я виконую їх. От у мене недавно був концерт в консерваторії тут, підтримку наших хлопців з оркестром народних інструментів під управлінням Віктора Гуцела. Був великий концерт сольний. Зал був ще наповнений, звучав Шевченко, кримсько-татарські пісні, класика, звичайно. Так що було дуже добре і приємно. Ми зібрали гроші і зразу віддали. Ну, зараз, ви знаєте, не дуже просто зібрати гроші, бо у народу вже не так багато їх, але вони, тим не менше, допомагають. Приїхали мої дуже гарні друзі із Черкащини, волонтери. Ми віддали їм ці гроші, вони якраз... Тоді повинні були купити ці маскалати і прицели. І якраз було доречно, що ми віддали їм ці гроші. Ось. Але концерт був дуже добрий. Я був здивований, що зал був на три поверхи всі весь забитий, навіть проходах стояли. Фомі, скажіть, а зараз багато зірок, ну, не багато, деяка частина, а хоче бути політичною до ситуації. А як ви ставитесь? Що повинна зараз робити людина, яка... Ну, ви зрозумієте, у нас зараз всі зірки. Коли не подивишся, одні зірки. Одні там неперевершені, от я не роблю цих слів. Перевершені або мамонти нашої естради, ви знаєте. Це все слова, звичайно. А взагалі людина повинна залишити людини, не зважаючи на те, що ким б вона не була. Повинна бути громадянська позиція. Це, так. Треба висловлювати звичайно, свою позицію, чи треба просто мовчати, співати, якщо займатися музикою? Якщо ти живеш в цій країні, ти дихаєш цим повітрям, ходиш по цій землі, у тебе тут народились
я про себе кажу, діти, онуки, або тут живе твої мати, батько, діди поховані. Я думаю, що обов'язково треба висловлювати свою позицію. Взагалі не може бути травою, яка росте і не розуміє взагалі, для чого вона існує. Ну, можливо, тут не справа в тому, що трава чи не трава. Просто, можливо, людина боїться за просто популярність, наприклад, Росії. Ви розумієте, я не розумію, чому можемо, чого боятися в своїй країні. В Росії можна боятися. Так, а це ж заробітки, гроші в Росії. Ну так. Треба відмовлятися? Чи... Ну, це залежить від людини. Ви знаєте, я в Росії не їжджу і взагалі навряд чи мене допустять. Але якщо треба щось, я їжджу за кордон. У мене от був концерт у Франції, Швейцарії. У мене є можливість. Є можливість, тому щось там, звичайно, великі гроші, але щось заробити, у мене там друзі. Я, коли там я заробляю, приїжджаю то сюди, і ці гроші, звичайно, йдуть і на те, щоб зробити концерти для наших хлопців. А власне, пане Фемі, про свою громадянську позицію ви заявили на лошо. І зараз, під час війни, ще й на Майдан ви виходили, причому не самі, а так, разом зі своїми студентами, так? Так, так. Ну, студенти мої завжди беруть. Mm-hmm. Я професор університету Бориса Гринченка. Ось. І, звичайно, мої студенти, коли є можливість, щоб вони заспівали зі мною, вони співають. І вже мали десь концертів по 5 мають. І у них теж нормальна громадянська позиція. Вони чогось не бояться. Може, те, що я поруч з ними, не знаю. Скажіть, за солоспів за творами Шевченка вас висували на премію. А скажіть, коли ви вирішили заспівати Кобзаря, чи взагалі це було складно зробити? Ось вірші перетворити Шевченка на пісню. Взагалі Шевченко дуже непростий. Угу. Він дуже глибокий, він і філософ, і поет, і в нього і драматургія така непроста. Він геній просто, знаєте, а геній завжди тяжко, знаєте, в собі якось, щоб він виріс тобі зі своїми думками, почуттями. Я десь підходив до нього років 5 тому я почав спілкуватися з Шевченко. Хай він вибачить мене, що я кажу так просто. Ось. І це дуже непросто. Я думаю, що якщо б це було просто, то всі б співали його речі. Ну, чомусь речі, які я заспівав, не співали за років 50 чи 60. А Шевченковська премія, ви знаєте, висувала, не довисували. Я не розумію, тому, чому Шевченко не дала цю премію. Хоча я це не для цього це робив. Мені це дуже здивувало. Коли перший раз, коли мене висували, взагалі не було тематики Шевченко, всі отримали. А тематика про Шевченка, тим більше такий проєкт, якого немає в Україні, я не знаю, коли це буде. Я не жалкую про це, але я не для цього це робив. Я зробив для того, і я ще й пропонував нашим артистам, хто хоче, я зробив багато оркестрових, співець Шевченка. І хто відгукнувся на вашу пропозицію? Ніхто. Я зробив десь більше тисячі дисків, роздав їх по всім областям, по діаспорам. І щось, ви знаєте, не знаю, ніхто не відгукнувся. А в якому стилі? Ви багатожанрові співали? Звичайно, в класичному стилі. Але класичний стиль, як мені сказали, що, ви знаєте, дуже дивно, що стиль класичний, але дуже сучасний. Зрозумілий для всіх сучасних людей. Ось так, да. А як ви обирали ті твори Шевченка, які хочете заспівати? Кобзар великий. А звичайно, ось якісь великий, ті, які вам найбільше до душі особисто? Так, по-перше, я вибирав композиторів класиків, такі як Шевченко, Стеценко, ось, і багато інших, бо це наші справжні класики, які досі, я думаю, що трошки недооцінені. Бо Лисенко взагалі, я рахую, геніальний композитор, який стоїть на рівні всіх величайших композиторів. Пане Фемі, на жаль, невпинно глитить час. Ми хотіли вас попросити заспівати, можливо, щось із Кобзаря, якщо зараз вам до душі. Значить, як. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами.
На жаль, зараз, знаєте, веселитись мало таких є прикладів, але я думаю, що нам треба триматися і перемагати. Дійсно, нам треба триматися. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Дякую за таку музичну і філософську нотку на завершення нашої сьогоднішньої програми. Ми ж нагадаємо, що гостем у студії був Фемій Мустафаєв, з яким ми спілкувалися про його концерти в зоні АТО, а також про його творчість. Ось так, непомітно. Пролетіли 2,5 години помаранчевого ефіру. Ми з вами ще не встигли попрощатися, а вже починаємо сумувати. Тож ми з Денисом і з нетерпінням чекаємо на ранок четверга. Не забудьте увімкнути свій улюблений телеканал завтра о 7:00, адже ранок по-київськи завжди добрий.